Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. В найближчі 3 години для вас. В цій студії працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Будуємо арсенал вільного світу разом. Під таким гаслом в Україні пройшов перший форум оборонних індустрій. 31 країна світу – це 252 компанії з Європи, Америки, Азії, Австралії – обговорювали спільні ідеї щодо співпраці з Україною в оборонному секторі. Зокрема, власне, виробництво зброї саме в Україні за стандартами НАТО. На форумі низку угод український уряд уклав з французькими компаніями. У Міноборони Франції заявили про мобілізацію промислового ноу-хау на підтримку Києва. І зараз тривають домовленості щодо спільного виробництва артустановок «Цезар», БТРів та боєприпасів саме в Україні. Також Володимир Зеленський анонсував створення оборонного фонду, з якого фінансуватимуться нові об'єкти та програми, необхідні для оборони. Одне з джерел, яким його наповнюватимуть кошти від продажу конфіскованих російських активів. А також президент запропонував міжнародним партнерам приєднатися до Альянсу оборонних індустрій. Бажайте! Це вже зроблено. Давайте послухаємо. Ми оголошуємо про створення Альянсу оборонних індустрій. Альянс, який цінує міжнародне право та вміє працювати для реального захисту міжнародного права. Захисту безпеки, я говорю не тільки про Україну, а безпеку націй, будь-якої нації в світі від будь-якої агресії. Ми розробили відповідну базову декларацію як основу Альянсу, і до неї можуть приєднатися виробники зброї та військової техніки з усього світу, які поділяють наш намір дати реальний захист від агресій в тих ризикованих умовах сучасності. Сьогодні на старті цю декларацію вже підписало 13 визначних компаній, які готові разом з Україною будувати новий арсенал вільного світу. У перспективах того, як будемо спільно виробляти з нашими союзниками оборонні нові розробки, будемо з Олегом Катковим, військовим експертом, головним редактором Defense Express, зокрема. Вітаємо, дякую, що ви з нами. Вітаємо. Так, і Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, теж сьогодні до нас долучився. Вітаємо, панове. Отже, так, давайте почнемо по порядку. Загалом, наскільки, скажімо, планомірним от є такий союз, ми бачимо, що пройшла певна еволюція того у військовій співпраці, у галузевій між Україною та її партнерами. Врешті от бачимо такий результат. Які перспективи відкриваються, пане Анатолію? По-перше, ми розуміємо, що нам насправді потрібні потужні інструменти, які допоможуть нам перше зробити власне виробництво зброї. По-друге, ми розуміємо, що міжнародні платформи потребують такого рішення у вигляді таких альянсів. Тобто це більш рішучий альянс, який зможе допомагати в подальшому у виникненні таких загроз і таких військових втручань інших держав, як потрапила Україна. Тому я думаю, що це перспективний розвиток і дуже такий показовий хід з боку української влади. Пане Олеже, а можна вашу думку почути з приводу того, наскільки справді такий альянс буде дієвим, потужним, і що він дасть як Україні, так і міжнародним партнерам? В чому їх зацікавленість? Ну, насправді тут важливий аспект в тому, що України немає інших варіантів. Тобто або локалізація західного озброєння, його виробництва в Україні, або, ну, може дуже голосно прозвучати, але смерть української оборонної промисловості в принципі. В чому аспект? Україна понад 30 років з моменту, з 91-го року, просто от, з моменту незалежності, ми були поза процесом інтеграції до західного оборонно-промислового комплексу. Гасло «все зробимо самі», і в результаті за гаслом «зробимо самі винищувач», «зробимо самі оперативно-тактичні ракети», комплекс, зробимо зенітний ракетний комплекс, все зробимо самі, ну, результат якби на табло. І в той час всі інші кооперувались, об'єднувались, і можна просто знайти не приклади інших країн, а можна знайти приклади країн, які у цьому процесі набрали участь. Це Україна, це Іран і це КНДР. Останні дві через санкції.
Всі інші закуповували західне озброєння, локалізували його виробництво. І навіть Російська Федерація до 2014 року, до анексії Криму, до санкцій, активно цим займалася. Треба згадати про, і починаючи від комплектації західними компонентами, ті самі приціли, «Сосна У» вкрай відомі, про кількість західних деталей у російському озброєнні. І зрештою, ну, завершуючи навіть вертольотоносцями, великими десантними кораблями «Містраль» з Франції. Україна була всі 30 років за цим процесом, за бортом, за власною ініціативою. І так зараз треба наздоганяти, і наздоганяти таким чином, щоб забезпечити всім західним компаніям умови не на рівні, які можуть бути умовно там у Польщі, у Чехії, у Словаччині, там у країнах Балтії, краще. Інакше їм просто сенсу не буде заходити в Україну. І саме це є стратегічною задачею для нас, тому що альтернативою цього є знову перебування у такому популістичному заклику «зробимо це самі», а це означає, що не буде нічого цього. А другий сценарій – це закуповування готового озброєння, і це вже абсолютно інші просто витрати, тому що виробляти у себе економічно банально доцільніше, тому що гроші у будь-якому випадку залишаються в країні. І так у будь-якому випадку це означає, що зброя не стає безкоштовною. І у ці всі процеси треба вкладати величезні кошти. І у приватну промисловість, і у державну оборонну промисловість. І не ходити там у щось своє вигадувати, а подивитися, як це робить Польща. Коли вона просто для того, щоб локалізувати виробництво озброєння нових зразків, вона не тільки закуповує ці технології, домовляється щодо локалізації, вона й додатково у приватні компанії вливає там план зараз поточний на 3 мільярди доларів. Прямо зараз просто. Політолог Ігор Петренко долучається до нас у студії. Дякую, що завітали. Вітаю. Загалом, от якщо ми говоримо про спільне виробництво саме на території України з міжнародними компаніями, іноземними компаніями щодо виробництва зброї, у політичному контексті от таке рішення, яке було ухвалене щодо цього якраз оборонного союзу цих оборонних індустрій, ми можемо сказати, що це була пророблена певна дуже серйозна робота на рівні, не знаю, дипломатів, міністерства, саме політична, бо ми розуміємо, що політичний аспект певно у такому рішенні теж є. Ну, безумовно, це доволі кропітка робота і дипломатів, і на рівні, скажімо, вищих посадових осіб, і президента України. Тут треба розуміти, що, безумовно, є зацікавленість у наших партнерів, у іноземних відповідних компаній, тому що, ну, як би це не було, але в Україні зараз використовується дуже багато різних зразків озброєння, да, це фактично, і в, скажімо, в реальних бойових умовах, тобто жоден полігон, він, ну, не може дати можливість оцінити, та, всі там переваги, недоліки, нюанси, які виникають. Плюс у України, безумовно, є значний потенціал, та, там, ми його недостатньо реалізовували протягом всіх років нашої незалежності, але, тим не менше, вже зараз ті зразки українського озброєння, які використовуються, вони теж демонструють доволі високу свою ефективність. Тому, з одного боку, є політична робота, да, є залучення і переконання наших партнерів в тому, що так треба робити. З іншого боку, є певні об'єктивні умови, які до цього підштовхують. По-перше, це певна дефіцитність, скажімо, певних видів озброєння. Ми знаємо, є дискусії, питання того, що залишається на складах, що використовується. Жодна країна не хоче зменшувати свою оборону, скажімо, здатність. Тому намагаються шукати гнучки такі, флекс були шляхи, як краще це заміщати, як організовувати відповідне виробництво. Вже попередні ми теж мали заяви після візиту президента до Сполучених Штатів Америки. Да, там теж була зустріч з військовими відповідними компаніями, да, про спільне виробництво зброї, в тому числі відповідні системи ППО. Перед цим і зі Швецією теж було попереднє меморандум, да, про можливість там виробництва спільного і обслуговування відповідно броньових там броньованих машин і так далі. Тому, звичайно, що тут є дуже багато таких різних напрямів, які ми можемо відповідно зреалізувати, і це, безумовно, дуже величезний плюс до нашої обороноздатності, спроможності, тому що, знову ж таки, коли ми залучені в цей процес, коли ми є одним із елементів ланцюжків, особливо коли ця локалізація цього виробництва є відповідно в Україні, це теж дуже добре, тому що ми тоді більш
більшою мірою можемо розраховувати на свої сили. Безумовно, мова буде йти також про формування відповідних фондів, спеціальних фондів для замовлень, фінансування і так далі. Плюс Україна продемонструвала, що навіть під час повномасштабного вторгнення у нас є виробництво, власне, ми виробляємо. Ну, не про все, звичайно, що можна відповідно говорити, але виробляємо, ну, не то, щоб достатньо, да, але відповідно багато чого. Це теж хороший показник, тому що в країні йде війна, але ми далі можемо продовжувати і, скажімо, шукати такі місця, де це максимально можна було безпечно робити, теж відповідно в кооперації, підтримки з нашими партнерами. Тому це той результат. І, ну, зараз ми маємо проміжний результат. Да? Тут зараз ми маємо створення відповідної такої от коаліції, підписання, значить, меморандумів. Далі це має вже обростати конкретними контрактами, замовленнями, формуванням цього виробництва, створенням спеціальних таких економічних зон, напевно, да, для того, щоб, про це, до речі, президент же ж він казав, для того, щоб це було максимально вигідно і максимально оперативно. Але, звичайно, що це буде займати певний час. Позначка Made in Ukraine – це просто модна бірка на іноземній зброї, якщо вона буде вироблятися на території України. Чи є ще й практичні, скажімо так, плюси для виробників, для зброярів, які потім зможуть на міжнародному ринку десь представляти свої розробки і казати, оце зроблено в Україні, імовірно, воно там випробуване. Через те воно більш конкурентно спроможне. Ну, звичайно, це про те, що я частково вже казав, що дійсно в Україні зараз використовується дуже багато видів озброєння в реальних бойових умовах. Щось себе краще рекомендую, щось себе гірше, десь ми щось там доробляємо, скажімо, і так далі. Це, ну, хороша промоція і, відповідно, так само і реклама. Тому, звичайно, що це буде таким знаком якості, напевно. Да, дійсно, от озброєння, яке буде використовуватися, те, що воно пройшло випробування в реальних бойових умовах і зарекомендували себе відповідно певним чином. Тому це теж такий важливий момент. Тут можна казати, чи добре, чи погано, звичайно, краще, щоб не було війни, але ми живемо в тих умовах, які є. І Україна на сьогоднішній день, вона дійсно є брендом в багатьох аспектах, і політичним, да, і, скажімо, такого там, громадянського суспільства, країни, стійкості і багато в чому. І в тому числі, звичайно, це питання в обороноздатності. Тому я думаю, що це один із тих стимулів для наших партнерів і для тих компаній військових по виготовленню відповідного озброєння, які вони теж захочуть використати. Пане Анатолію, можна вас розпитати про те, якою може бути співпраця саме в авіаційній галузі в контексті роботи з нашими партнерами всередині цього альянсу оборонних індустрій? Що це може бути? Це може бути лише виробництво, це може бути щось інше, можливо, навчання наших фахівців за кордоном і закордонних фахівців, їх участь тут? Дивіться, якщо казати про України, то ми маємо близько 10 авіаційних, близько 10 авіаційних авіаремонтних заводів і 3 великих авіаційні заводи. Тобто ми розуміємо, що навіть та авіаційна техніка, яка буде постачатися Україні, може проходити міжремонтне обслуговування саме на базах цих заводів. Тому ми розуміємо, що є потужності для виробництва двигунів іноземного, тобто тих самих Rolls-Royce або щось іншого. І насправді це доволі потужний такий хід, який допоможе відновити виробництво і зможемо спрацювати так само і на західний ринок, продаючи, ну, вже вироблені засоби, які мають вже випробування як військовий на війні в Україні, так і за кордоном, які вже стоять на озброєнні. Пане Анатолію, якщо говорити конкретно про виробництво певних видів апаратів, то що це можуть бути? Це можуть бути літаки, гелікоптери? Що це може бути вироблятися в Україні? І які країни можуть бути до цього процесу залучені? Дивіться, у нас є потужний і спроможний завод «Мотор Січ». Вони можуть виробляти двигуни. У нас також є більш перспективні напрямки. Це «Івченко Прогрес», які займалися розробкою двигунів. Тому я думаю, що ми можемо зробити навіть повний цикл створення авіаційних апаратів, які будуть в подальшому запотребувані Західом
та Україну. Тобто це можуть бути не просто запчастини, як то двигун чи якась там якийсь елемент. Це може бути повний цикл під ключ. Правильно? Я рахую, що це треба так робити, і ми можемо це зробити. Тому що насправді українські фахівці доволі потужні, і в нас є такі можливості, треба просто це імплементувати. А з якими тоді країнами нам би така співпраця видавалась би найбільш ефективною і цікавою? Я думаю, що треба розуміти географію, і, скоріш за все, це можемо відкрито співпрацювати з Швецією, з їхнім Саабом, так само, як і з Єврофлаєром теж. Тобто перспективи великі, треба розуміти, що саме, які будуть потреби. Тобто, що нам потрібно, в чому потребуємо, по-перше. Але от наразі, я думаю, що саме на F-16 буде відпробована програма щодо обслуговування літаків власними ресурсами і власними силами. Чи означає це, що надалі ми зможемо виробляти F-16 в Україні? Я в це вірю, і все можливо. Треба пам'ятати, що саме український завод Патона розробив систему зварювання титана, яка використовувалась для балки на Ту-160. Це така 12,5 метрів і 2 метри шириною балка титанова, на якою ставилось все обладнання Ту-160. Росіяни наразі до цієї технології кажуть, що можуть, але насправді ще ні. Угу. Дякуємо, що пояснили. Пане Олеже, ви, по-перше, помітили, ми, да, у вас була реакція щодо літаків-винищувачів під ключ, так, на території України. Ви усміхнулись, коли ми говорили про F-16, коли пан Анатолій про це говорив. У вас є певний скептицизм? Справа в тому, що, знов-таки, черга на з країн, які хочуть виробляти F-16, стоїть і доволі велика. І перед нами, наприклад, Польща, яка масштабує їх виробництво. І для того, щоб це зробити, вони для розуміння, що також до чого треба також готуватися морально хоча б. Для того цього вони свого часу ще на 2000-х роках продали своє головне авіаційне підприємство державне. Для них це був, як для нас, Антонов. Вони його продали Сікорському. І після цього Сікорський вже був проданий Lockheed Martin, тобто поглинання було на американському ринку. Lockheed Martin – це топ-1 компанія України, топ-світу оборона. І так, тепер у Польщі на цьому заводі виробляються окремі деталі для F-16. Тобто, там мова не йде про локалізацію. І зараз суть така. Водночас, у будь-якому випадку, коли ми дивимося на певну перспективу, ми повинні розуміти, що зараз йдуть процеси, які пов'язані з тим, що спочатку, це саме початок шляху. Це не 2-3 тижні максимум, це навіть не рік. Це мова йде про довгострокові перспективи, про найближчі роки, десятиріччя. І це і саме у цьому розрізі Україна так буде локалізовувати у будь-якому випадку виробництво безпосередньо західних літаків, так чи наші частин. Навряд чи готово повністю під ключ дійсно, тому що це, ну, знов таки, зараз це вкрай складні процеси. Треба розуміти, що насправді от такі от наміри того, щоб Україна на тому самому Антонову ще збирала, вони були ще навіть до повномасштабного вторгнення. Були відповідні там початкові домовленості відносно, наприклад, там учбово-тренувальних літаків від США, і ми не скористалися її можливістю насправді. І так, це довгий шлях, але треба розуміти, як наскільки довго це все буде. І, наприклад, Туреччина, для того, щоб локалізувати виробництво частково власне виробництво F-16, починала взагалі там з метізів. Вони спочатку це зробили, після цього перейшли до вузлів, агрегатів, двигун локалізували, і після цього вже от почали збирати таким шляхом. І так, це довго. Але це, знов таки, єдиний шанс. І от просто насправді такий аспект, коли Україна вже дійде до повноцінної локалізації літаків, ну, скоріш за все, там F-16 літати не будуть. Пане Ігорю, от до слова, про ми, коли говоримо про прагнення України, там, не знаю, про наші євроатлантичні прагнення, про прагнення вступу до Європейського Союзу, ми постійно чуємо, що ми готові вас підтримати з боку наших там союзників. Утім, першочергово треба вирішити питання війни, треба виграти, перемогти. Після того, мовляв, все інше будемо вже вирішувати. Тут
наскільки я розумію, інша ситуація. Ми пам'ятаємо, як були заяви від іноземних компаній, зокрема з Німеччини, які готові були виробляти своє озброєння на території України і навіть готові були самостійно захищати з повітря, наприклад, ці заводи. В цілому, чи є обов'язковою умовою перемоги України, перш ніж ми перейдемо до виробництва тих чи інших видів озброєння вже на території нашої держави? Ну, насправді ні, дивіться, риторика вона вже змінилася, да? Якщо раніше більше говорили, що там після війни і так далі, все інше, то зараз ми маємо заяви з боку наших європейських партнерів, да? Наприклад, про відбудову України, що її треба відбудовувати вже зараз, а вже він є спецпредставник відповідно в Сполучених Штатах Америки, да? Тобто вони розуміють, що тут не варто відкладати, і там, де безпекова ситуація вона дозволяє, потрібно вже реалізовувати відповідні проекти. Те ж саме стосується і по озброєнням. Очевидно, зараз це буде поетапний процес. Про це теж, ну, те, що колеги кажуть, да, звісно, є певні номенклатури там озброєння, які, наприклад, вже ми можемо там спільно там виробляти. Казали про легку там артилерію, там гаубиці і так далі. Очевидно, тут є певні пріоритети, вони будуть раніше запущені. Очевидно, це вже буде зараз відбуватися. Далі ті проекти, про які ми кажемо, про локалізацію там виробництва там F-16 чи долучення до цього процесу, абсолютно погоджуюся з колегами, що там багато було розмов, але геополітична ситуація була трошки інша. Набагато було інтересів Російської Федерації тут відповідно присутня і так далі. Тому все це завжди там гальмувалася будь-яка така кооперація, ну, де й недостатньо політичної волі було. Зараз ситуація абсолютно змінилася. Ми рухаємося, бачимо себе як частину Європейського Союзу. Зараз ми маємо теж відповідні заяви. Да, зараз проходить зустріч міністрів закордонних справ в Києві. Є заяви з приводу того, що як нас вже бачать, як нас відповідно розуміють. Тому це така от інтеграція, яка має бути зараз. Тим паче, що цей процес, про який ми говоримо, про оборонні індустрії, він є затребуваний з точки зору того, що не вистачає виробництва, що нам потрібно пришвидшити цей процес, нам потрібно робити його таким чином, щоб не зменшувати критично важливі запаси наших партнерів, тих видів озброєнь, які їм треба для обороноздатності відповідно підтримки. Тому цей процес, він вже буде запускатися, вже буде реалізовуватися. Ти бачиш, що повторюся ще раз, що Україна вже має прецеденти виготовлення озброєння, достатньо відповідно серйозного під час відповідної війни, якось нам вдається маскуватися, захищати відповідно це виробництво, це хороший приклад. І створення цього альянсу, воно було б, напевно, неможливе, якби вже ми не мали прецедент, який могли показати партнерам, що, ну, дивіться, ми вже можемо, знаємо, виробляємо, і, ну, тут є важлива якраз оця от складова необхідності тут і зараз, відповідно, це робити. Тому я не думаю, що це буде прям питання. І, да, певні види там, ну, воно буде розвиватися, тобто, але те, що це вже починатися буде відповідно зараз, я думаю, ну, це факт. Угу. Панове, а давайте про те озброєння, яке може бути виготовлене вже зараз, яке можна почати виробляти вже, власне, під час повномасштабної війни, не чекаючи перемоги України, яка неодмінно настане. Що це може бути за зброя, пане Анатолію? От те, що можна вже зараз з коліс починати. Те, що ми вже виробляємо, це дрони. Те, що ми вже виробляємо, це засоби радіоелектронної боротьби. І у нас є потужні виробництва в цьому напрямку. І все, що стосується елементів, патрони, снаряди, це, що можна, скажімо так, запустити в сторону ворога. З приводу шахедів додасте щось більш детально? З приводу шахедів у нас є власне виробництво БПЛА, які набагато краще шахедів, які вже застосовуються, але давайте про це помовчимо. Да, є інформація, ми не бачимо яка потребує таємниці. Ми не бачимо таких масованих, скажімо, атак безпілотниками, про які, наприклад, ви говорите, по території Росії. Вони що, більш дороговартісні? Або ми не можемо налагодити виробництво, ну, на такому рівні, щоб такою ж кількістю атакувати, як, наприклад, атакують росіяни нашу, там, зокрема, там, критичну інфраструктуру, змішуючи все це ще й з ракетами. Ну, тобто ми бачимо, в них кількість і потенціал значно більше, ніж ми маємо зараз. Ну, тут треба недооцінювати ворога. Насправді, у них дуже потужні в цьому напрямку напрацювання були. Вони мають ще купу старого радянського, яке вони запускають по Україні. Ми наразі тільки набираємо ці потужні вороти. І ще тут важливо розуміти, що ми не діємо як терорист Росії.
Ми б'ємо по цивільній інфраструктурі, утім ефективніше було б бити по аеродрому, на якому стоять, наприклад, ворожі гвинтокрили не одним безпілотником, а одразу там 50-ма. Я з вами згоден, ми повинні бити не тільки по аеродромах з гвинтокрилами, ми повинні бити по заводах, які виробляють ракети або ці шахеди. На все це нам потрібно підсилювати наше виробництво БПЛА і захищати безпосередньо ті виробництва від ворожих ударів. Погоджуюсь. Пане Олеже, от про цю співпрацю всередині Альянсу, і якщо справді масоване виробництво озброєння в Україні, воно буде запущене, і співпраця справді буде вражаючою, масштабною, якою буде архітектура роботи, якою буде модель цієї співпраці? Наприклад, щось виробляється в Україні і 100% віддається замовнику? Чи, наприклад, там 50% лишається в Україні, або, можливо, йде якийсь взаєморозрахунок? Якою може бути ця модель в вашій? Уяві. Тут важливий аспект, треба спочатку розуміти, як це буде працювати. Тобто на першому етапі, який буде під час війни, головною задачею цих підприємств спільних з іноземними компаніями буде обслуговування, ремонт тієї техніки західних зразків, які вже поставлені. Це вкрай важливо, тому що це просто питання зменшення логістичних витрат, часу. Зараз умовно танки «Леопард 2», які потребують середнього та капітального ремонту, вони їдуть до Польщі. Не всі танки лишили «Леопард 2А4». «Леопард 2А6» мають їхати до Німеччини. Ще все далі. І там все впирається у польські та німецькі оборонні можливості і вузькі гирли. За створення цих підприємств в Україні вже під час війни, це дозволить їх розширити, збільшити кількість, і можна буде постачати більше озброєння. Тому що, насправді, ці постачання, вони залежать, скільки зможуть відремонтувати. Умовно, можна поставити 100 БМП, вони проїздять там у свої, там, умовно, там, 5 тисяч кілометрів, і все. І вони стали як 0 БМП. Тому їх треба постійно обслуговувати. Розширення цього вузького гирла – це перше завдання. Відносно виробництва безпосередньо у самій Україні озброєння під час війни, то так, треба не одразу замахуватися на кшталт, там, я не знаю, була інформація відносно наміру виробляти в Україні західні засоби протиповітряної оборони. І вочевидь мова не йде про «Петріот». Це може бути, але знову таки це довгострокова перспектива. А ось питання, чим боротися за шахедами, ті самі зенітні артилерійські системи мілкого калібру, але з сучасним системами управління вогнем, з автотрекінгом, лазерним далекоміром, балістичним обчислювачем, цим сучасні. Це те, що можливо і дійсно можливо прямо зараз, і те, що потрібно. Відносно ж, чому дуже важливе питання, чому от ворог може запустити 500 шахедів за один місяць, Україна ні. Справа якраз у виробничих можливостях. І це вкрай критично, тому що Україна має величезний потенціал конструкторських бюро, R&D-центрів. Питання саме у наявності умовного конвеєра з виробництва озброєння. Це вкрай важливо, і якраз заходження західних компаній у цьому також може бути вкрай позитивно вплинути, тому що зараз у світі, західному світі, дефіцит виробничих можливостей озброєння. Тому що зброя, насправді, вона збирається руками. І ручна праця, давайте будемо чесні, у Євросоюзі, у США, вона значно дорожче, ніж може бути в Україні. Панове, давайте ще поговоримо. Раз почали говорити про складову в економіці, давайте зануримося в це питання, бо вочевидь Україна від цього виграє. Вочевидь, це створення нових робочих місць і дуже багато нових можливостей, які цей альянс може нам принести. От, пане Ігорю, що це дасть? Що це дасть українській економіці? Я просто одразу згадав, що до нас там попередню програму приходив експерт з працевлаштування. Він казав, що зараз в Україні критично не вистачає фахових до слова співробітників, які можуть працювати на підприємствах, бо багато хто зараз воює. Вже питання навчання постає. Да, і наскільки ми взагалі зможемо так, от саме з власними мізками, скажімо так, все це налагодити? Ну, безумовно, тут ринок буде формувати, скажімо, запит, і, вочевидь, буде знаходити відгук в питанні підготовці відповідних фахівців. Тим паче, у нас є дуже багато університетів, які готують хороших фахових фахівців, спеціалістів. Да, частина з них раніше більше бачила своє майбутнє там десь в інших країнах. Зараз теж, але треба створити відповідні умови, конкурентна заробітна плата, і так далі. Але зараз це також ж питання підтримки держави. Та, хто не воює, але той, хто може якимось іншим чином допомагати, це теж питання.
питання допомоги і такого, знаєте, поклику, який будемо реалізовуватися. В цілому, що це дасть? Перше, це дуже серйозний сигнал, в тому числі для Російської Федерації, в тому, що Україна розглядає як частину західного відповідно світу, яку імплементовують в певні економічні виробничі ланцюжки. І це ще більша інтеграція, ніж просто полювання до цінностей. Тобто, коли ми говоримо про спільні цінності, демократію, свободу, це, звичайно, все дуже добре. Але коли ми є частиною економіки, суттєвою частиною, в тому числі зрозуміло, що потім буде і питання виробництва, продажу, експорту там і так далі, це інша зацікавленість. І ми отримуємо більше певних лобістів, скажімо, щодо України, її підтримки з боку тих компаній великих, які вже мають свої лобістські якісь там спроможності, і це, звичайно, що серйозний плюс теж. Тому перше, це сигнал Російської Федерації. Друге, це збільшення допомоги. Тут є інші ще нюанси. Це питання конкуренції, звичайно, що треба розуміти, що теж створювати нового конкурента ніхто особливо не хоче, тому тут треба теж мати певне мистецтво, як все це організувати таким чином, щоб мати відповідно свою нішу важливу і мати можливість ще певного додаткового розвитку і, скажімо, більшого впливу так в цьому середовищі. А це доволі складне таке питання. Далі, звичайно, що це вплив на економіку буде, звичайно, що він мати. Вочевидь, тут будуть і Україна виступати замовником, тут будуть і спеціальні фонди з нашими партнерами теж створюватися. Звичайно, що це там і робочі місця і так далі. Але найголовніше – це те, що ми все-таки маємо питання, скажімо, створювати виробництво, на яке ми будемо саме розраховувати. Тобто це не те, що ми будемо напряму залежати від поставок, зрозуміло, залежно від тієї рівня кооперації, який це буде по виробництву, але все одно це щось буде ближче відповідно до нас, від нас там залежати, те, що ми можемо робити, виробляти, і це певна така основа більшої нашої незалежності в частині тих видів озброєнь, які, відповідно, ми можемо мати. Тому в цілому це дуже позитивно, але тут треба розуміти, що це все одно доволі складна, кропітка робота. І ще раз скажу, що це такий початковий, це старт, це дуже хороша ініціатива, ідея, і я впевнений, що вона буде реалізуватися, але треба розуміти, що ще дуже багато кроків, які ми маємо здійснити. Загалом хочеться поговорити про те, які має імовірно, потенціал Російська Федерація для співпраці, скажімо, на кшталт ось таких от оборонних союзів щодо виробництва, зокрема, озброєння. Ми бачимо, що нові поглиблює вона зв'язки, зокрема, із тоталітарними режимами. Пам'ятаємо нещодавні візити північно-корейського лідера. Утім, пане Ігорю, чи можемо ми побачити, Росія, Іран, так і виробництво налагоджено дронів на іранських дронів на території Росії, ми вже побачили. Що може стати наступним кроком? Чи може так само на території, наприклад, Росії бути побудовані якісь підприємства, де будуть вироблятися з переліку їхніх союзників, скажімо так, або нейтральних країн, теж якісь оборонні виробництва, які можуть нам завадити нашій там якнайшвидшій перемозі? Це як зокрема відповідь на створення цього альянсу? Дивіться, тут дивлячись, з чого виходити. Насправді для Ірана набагато цікавіше це знижити санкційний тиск на себе і знайти якусь спільну мову відповідно Заходом. Це вже демонстрували попередні там домовленості, які там існували. Тому якраз в цій частині я б не казав, що для них є якась серйозна перспектива, це спільне виробництво озброєння відповідно з Російською Федерацією. Вони їм постачають шахеди. Щодо там власного виробництва шахедами Російської Федерації, мені здається, там не все так гладко, але думаю, що колеги тут більше знають про всі нюанси. Але це не є в пріоритеті, відповідно, для Ірану. Скоріше за все, це за умови того, що якщо вони не отримують якісь сигнали від Заходу, або реальні якісь там бенефіти, відповідно, для себе, зниження санкційного тиску, ще там обговорення, новий виток щодо ядерної програми там Ірану і так далі, тоді, звичайно, що в них особливо інших варіантів не залишається, будуть якось намагатися кооперуватися з Російською Федерацією. Але це не в пріоритеті. Це не є те, про що вони там відповідно мріють, або що ставлять собі якоюсь головною метою. Звичайно, що Китай. Китай найбільшу допомогу надає Російській Федерації, як би там не було в частині там мікрочіпів, там багато всього іншого, але він теж поки що обмежено дає. Чому от коли обговорюється питання постачання Україні нових номенклатур озброєнь, так само і дивляться на Китай. Тому що Китай поки він підтримує Росію, але не так, як би це міг робити. І це буде створювати більше проблеми. Тому
напрямку постачання нового зброєння Україні. Це теж питання того, а як на це подивиться Китай, наскільки він захоче збільшити або не збільшити допомогу Російській Федерації. Ви пам'ятаєте, коли обговорювався був візит президента в США та Камси, тоді Саліван, здається, він був в Китаї. Там, вочевидь, це теж має якісь свої зв'язки в цьому. Щодо Північної Кореї, ну, я сумніваюся, що там теж може бути якісь велике спільне виробництво, якісь там технології і так далі. Все ж таки Російська Федерація і в своїй військовому плані вона спиралася на технології західні. Зараз цей доступ, він вкрай ускладнений. Тобто не можемо сказати, що його взагалі немає, тому що вони намагаються знаходити лазівку, але він значно відповідно ускладнений. І зрозуміло, що вони зараз можуть і виробляють там військову продукцію, і там і танки, і багато чого іншого, там ракети, але вона технологічно є на менш високому рівні, ніж вона могла би бути насправді. І тому в них все ж таки зацікавленість, і знайти їм тут швидку якусь альтернативу, ну, буде складно. І знову ж таки, та ж Північна Корея, вона має свої безпекові виклики, і там продавати якісь великі там партії, об'єми, і чим сильно допомагати, ну, тут складно. Тому найбільша підтримка в плані технологій, це те, що саме важливе для Російської Федерації, це все ж таки Китай. Китай поки що він займає, ну, відносно збалансовано, напевно, але ну, все одно надає підтримку відповідно Російській Федерації. Пане Анатолію, коли говорили про те, що цей альянс оборонних індустрій дасть для української економіки ринку праці, одразу захотілося вам поставити питання про те, чи вистачає справді у нас рук і голів, чи вистачає у нас інженерів, розробників, чи вистачає тих, хто працює, власне, цією головою, цими руками, для того, щоб ефективно працювати на цих підприємствах, які, вочевидь, ще будуть, можливо, додатково створюватись, або на тих, що є, але якщо їхнє виробництво, їхні потужності будуть розширятися. Чи є в нас цей запас, чи його потрібно створювати? По-перше, ми розуміємо, що у нас іде зараз і навчання нових фахівців. По-друге, ми повинні розуміти, що у нас іде високотехнологічна війна, і саме наразі дуже затребувані такі у нас айтішні спеціальності, інженери фахові, які розробляють системи, як радіоелектронної боротьби, так і БПЛА, і вони найбільш затребовані. І на прикладі Мінцифри ми бачимо, що створена армія дронів, буде створена ще армія РЕБУ, то, власне, я думаю, що саме фахівців буде достатньо, але все одно в тих умовах, які ми наразі, це все одно буде потреба ще більше. Тоді потрібно готуватися до цього. Дякую, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був разом з нами. Вдячні вам. Да, пане Олеже, а наскільки реально може бути здатність у наших партнерів захистити от власні виробництва на території України від повітряних атак? Так, ми пам'ятаємо Rheinmetall заяву їхню, мовляв, ми своїми силами будемо намагатися, це вони відповідали на погрози з боку Росії, ми, мовляв, будемо захищати власні виробництва. Але, ну, одна справа там прогнозувати щось, інша справа дійсно, ну, от просто як це може на практиці працювати? Ну, не можеш, наприклад, компанія, не знаю, купити собі Patriot, надіслати в Україну там, не знаю, якусь групу озброєних людей, чи там, не знаю, фахівців, які будуть, значить, захищати небо конкретно над цим виробництвом. От як це взагалі може працювати? Ну, відносно Rheinmetall, там, напевно, у них був план передати, у них просто є власна розробка, яка потребує, до речі, реклами, це Skynex, якраз проявляв протидії таким видам загроз, як дрони камікадзе, літако-снаряди, крилаті ракети, і під час от, для точкового захищення, саме точкового об'єкту. Доволі потенційно, до речі, цікаво, і також замовлено Україною. Відносно інших, то, звісно, ці процеси будуть тривати паралельно з вже військово-політичними процесами, коли, наприклад, коли оголошується, що там є певний план створити там якесь там підприємство. І так його потрібно буде захистити, і для цього необхідно буде певну кількість зенітно-ракетних комплексів, які будуть постачатися вже певною країною. І це от так, як буде приблизно, напевно, працювати, тому що тут важливий аспект, як треба лише розуміти, що як тільки в Україну заходять великі кошти, великі транснаціональні корпорації, починає на користь України працювати їхнє лобі. І це вкрай важливо. Mm-hmm. Я просто хочу повандазувати, да, і дозволити всім це зробити. Якби Україна, наприклад, раніше, до повномасштабного вторгнення, до 2014 року заманили, все ж таки, і були такі пропозиції. Кожні американські компанії, ну, умовно там Boeing, наприклад, на Антонов, який би збирав літаки,
Чепс, ну, доволі потужне вже було б на той час, наприклад, таке підприємство, вже збирало щось, там, якісь компоненти у Гостомелі. BAE Systems, наприклад, до якогось там на Харківський бронетанковий завод. От питання, а яка б була б тоді підтримка України, тому що це найбільша компанія у світі, які б втрачали б прямо свої гроші, і наважилася б на це РФ? Тобто таке дискусійне, звісно, питання, але ну, мені здається, що було б трохи легше. Тому я впевнений в тому, що питання в тому, як захищати підприємство, і після того, як вони почнуть, ну, вже не, скажімо так, виходити на стан скоро запуск, чи буде просто заводитись відповідне високотехнологічне оснащення, яке коштує значних коштів, то на їх захист ці ж самі компанії цілком проб'ють своїм лобі відповідний захист. Дякуємо. Панове, давайте поговоримо ще ось про один момент, власне, про створення фонду, про який оголосив пан президент, і що це може бути за фонд, який так само буде наповнений, зокрема, із статків з конфіскованих російських активів. Да. Як він може працювати, на що можуть іти кошти, чим він може опікуватися? Пане Ігорю. Ну, наскільки я розумію, да, поки що мова йде про фонд, який відповідно створюється в Україні. І дійсно, да, частина – це конфісковане майно, точніше активи, але активи саме олігархів, да, тому що з безпосередньо державними активами Російської Федерації не все так просто. Тут є нюанси. Потрібна відповідно правова підготовка така специфічна з боку наших партнерів, зокрема, для того, щоб зробити. Ну, плюс це серйозний може бути такий момент в частині надійності, да, збережень відповідних коштів в доларах, в євро і так далі. Тобто тут є певний нюанс. Але от щодо ставки активів олігархів, частина з них там начебто більш-менш умовно добровільно може там передавати. Це менша проблема. Насправді, тому дійсно вже мова йде, да, про відповідну суму, яка буде туди постачатися. Зі слів президента, скільки можна зрозуміти, цей фонд він буде багатоцільовим. Тобто там дійсно це буде питання і вочевидь замовлення, певно, оборонного замовлення для даних підприємств, але вочевидь також це буде питання і якогось соціального характеру, підтримки наших відповідно захисників і так далі. Тому тут треба дочекатися все ж таки більш розлогою такої інформації для того, щоб її зрозуміти. Я думаю, що мова також буде йти про різніші фонди, які будуть наповнюватися нашими партнерами в частині допомоги в закупівлі певного озброєння, його відповідно виробництва і так далі. Чи це не проблема, те, що конфісковані гроші підуть не на гуманітарні потреби, а, наприклад, на оборону? Ні, ну то це не є, в принципі, проблемою. Є цільові кошти з боку Європейського Союзу і інших країн, G7 так само, які там зазначається чітко цільове їх призначення, що вони не можуть йти на, значить, озброєння, на війну і так далі. Тобто вони мають йти на гуманітарні відповідні місії, на підтримку освіти, там, наприклад, на обладнання бомбосховищ, наприклад, на культуру, на інформаційну політику, так, на фінансування там марафону єдиної новини, ну і так далі. Да? Тобто там є от частина з чітким таким призначенням, да? Які відповідно ми маємо захист культурної спадщини, наприклад, да? Так само і так далі. Тобто це є от чітке відповідно спрямування цих коштів, які можуть, значить, використовуватися. Всі інші, а інші, якщо ні, да, то вони можуть розпоряджатися на потреби України, зокрема на озброєння. Здебільшого зараз ті озброєння, які ми закуповуємо, це саме державний бюджет відповідно Україні. Це використовується, а далі ми від партнерів отримуємо, але кошти ми не отримуємо, ці кошти йдуть або на виробників відповідних, да, які вже нам їх, значить, постачають на конкретних замовників. Тому в цьому не думаю, що буде проблема, але сам механізм функціонування цього фонду, як він буде саме наповнюватися і так далі, ну тут поки що замало інформації. І саме цільове теж його призначення, ну, частину зрозуміло, логічно, да, але частина також поки що є незрозуміло нам до кінця. Будемо спостерігати, як це буде все працювати. Дякуємо за те, що ну, ми сьогодні спробували розібратися у тому, які перспективи можуть бути у цих заяв. Насправді, ну, перспективи є, залишається тепер перейти просто до дій. Дякуємо, політолог Ігор Петренко, до нас долучався сьогодні. Надзвичайно. Дякую, що знаходите для нас час. Ми будемо рухатися далі, зокрема, поговоримо про нові спецоперації російських добровольців на локальні території спецоперації. Так, на території самої Росії. До слова, давно щось не чули ми про такі гучні вилазки на Білгородщину. І от тепер черговий рейд у Білгородську область, бійці легіону «Свобода Росії» таки зайшли днями на територію Білгородщини, провели там близько доби.
кажуть, протягом цього часу завдали противнику значних втрат у живій силі та техніці. Всі поставлені завдання виконали без втрат для особового складу. До нас долучається Олексій Барановський, радник з питань комунікації російської опозиції та легіону «Свобода Росії». Вітаємо, пане Олексію. Ніде не збрехали, поки все відповідає дійсності. Без втрат ліквідовані окупанти з рядів окупаційних сил. Розкажіть детальніше про від самого початку, бо дійсно дуже цікаво. Так, все так. Доброго дня. Действительно, легіон ходив в Білгородську область. Це вже не перший поход, так сказати, на родину. Білгородська область у нас вже стала практично рідною. Хотя вот коллеги из РДК недавно ходили в Курскую область. Поэтому все приграничные такие территории, они, так сказать, ждут гостей с нетерпением. Даже вот Брянская область тоже немножко скучала, но, как мы знаем, туда кто-то ходил недавно. В общем, такие походы будут продолжаться и дальше регулярно, и интенсивность их будет только нарастать. Пане Олексію, детальніше. А оці обіцянки дійти до Москви, чи наскільки вони зараз справді вони є реальними? Ми вболіваємо, звісно, по-своєму кожен, але наскільки справді це можливо? Ну, це дійсно задача максимум, і рано чи пізно вона буде виконана. Тобто, саме для цього, собственно, Легіон Свободи Росії створений, як і інші російські підрозділення. Потому что мы понимаем, что ВСУ дойдут до границ Украины, освободят все украинские оккупированные территории, но дальше уже это дело, собственно, рук самих граждан России, которые взяли оружие и готовы бороться с путинским режимом до конца. Потому что для нас война не закончится на кордонах Украины, для нас это задача снести этот режим полностью, чтобы он не мог переформатироваться и снова напасть. Только так можно поставить окончательную точку в войне, поэтому задача номер один все равно это Москва, просто, допустим, прямо сейчас мы не готовы туда идти, потому что ситуация еще не вызрела. Мы считаем, что вот когда Украина начнет освобождать Крым, вот тогда будет самая благоприятная ситуация, потому что в России начнется коллапс управления, и нужно будет действительно идти на Москву. От, пане Олексію, що бачите, перетинаючи кордон? Яка там сила спротиву загалом? Наскільки укріплені ці кордони, ті ділянки, де перетинають бійці Легіону Свободи Росії державний кордон? Так? Чи зробили певні висновки вже окупанти, спираючись на попередні такі от вилазки російських добровольців? Ну, знаете, как и все в России, в основном одни декорации. То есть они действительно обозначают попытки что-то там заминировать, какие-то фортификационные сооружения построить. Но на бумаге у них одно, а в реальности то, что видит наша аэроразведка, это совсем другое. Поэтому каждый раз мы находим удобные, так сказать, участки границы, где можно войти, и, собственно, углубляемся туда. Как правило, первый бой такой, знаете, встречают это нас пограничные войска ФСБ, ну они так, скорее тоже обозначают некое сопротивление, несколько выстрелов и убегают куда-то вглубь территории, там уже вызывая подмогу от регулярных сил российской армии. Поэтому такие наскоки, они достаточно легко начинаются, но вот укрепиться, задержаться, там, оборудовать какой-то плацдарм, это вот задача второго уровня. И рано или поздно она тоже будет решена, потому что если мы не закрепимся на длительное время в Белгородской области, мы не сможем завлекать, привлекать к себе, собственно, жителей Белгородской области, которые хотят к нам присоединиться, но уже на территории России. Поэтому такая задача тоже стоит, но это, что называется, степ-бай-степ, шаг за шагом. Пане Олексію, якраз про тих, хто хоче приєднатися до ваших лав. Як люди підбираються до вашого легіону? На що ви зважаєте насамперед? Що це за люди? І скільки людей проходять такий відбір? Ну, наприклад, з 10 бажаючих загалом один, скільки? Наприклад. Ну, смотрите, во-первых, у всех путь один. Это через телеграм-канал Легиона, где 206 сейчас тысяч подписчиков, там телеграм-бот, и все общение начинается там. Проверка по документам, потом у каждого индивидуально назначается встреча, как правило, это третья страна, но бывают и другие более эксклюзивные случаи. А люди абсолютно разные, это вот самый молодой легионер, значит, Заза, ему 18 лет, он закончил колледж, собрал рюкзак и пошел переходить границу России и Украины в лесу. Перешел.
сейчас воюют как раз в аэроразведке. Есть бывшие бизнесмены, вот Цезарь, официальный там спикер легиона, он бывший спортивный тренер. То есть такой абсолютно срез общества, люди как воевавшие, значит, не воевавшие, служившие в армии, так и не служившие. То есть это абсолютно разные люди, тут нельзя сказать, что какая-то особая категория преобладает, абсолютно разные люди. У чому відбір полягає? Тобто, да, ну от, наприклад, зв'язалася людина, хочу. Далі ви кажете, перевірка документів. Які ще навички необхідні? Прежде всего, самое важное – это мотивация. То есть человек должен понимать, во-первых, что вступая в легион – это билет в один конец, потому что мы должны либо победить, либо, что называется, умереть, потому что уже невозможно будет никогда вернуться в Россию, если там останется путинский режим. И, соответственно, человек должен понимать, что перед нами стоят очень серьезные задачи, потому что тот поход на Москву, о котором я говорил, ну, сами вы понимаете, это задача как минимум со звездочкой, если, а может быть, даже и не с одной. Поэтому первое и самое главное – это мотивация. Остальному научим. Конечно, если человек имеет опыт службы в армии, это плюс, но это не обязательно. Все равно самое главное – мотивация. Пане Олексію, як люди місцеві реагують на отакі ваші подвиги, на спроби звільнення, зокрема на тій самій Білгородщині? Що вони кажуть, коли вони вас зустрічають? Чи вони готові приєднуватись, підтримувати вас і разом, наприклад, стати проти режиму Путіна спільно? Знаете, вот с теми людьми, с которыми пересекаемся непосредственно во время походов, у них главная эмоция такая – это удивление. Угу. И вопрос скорее, а вы тут надолго? Знаете, вот был такой советский фильм «Свадьба в Малиновке», вот что-то такое, то есть опять власть меняется. Людей прежде всего интересует, надолго ли мы тут. После этого они уже будут обозначать свое какое-то отношение. Но в любом случае никакой агрессии, никакого там конфликтов с местными не происходит. Вот когда будем действительно надолго, тогда уже будут устанавливаться какие-то долгосрочные отношения. Присоединиться в основном хотят люди, те, которые выходят как раз-таки на связь через телеграм-канал. Угу. Это абсолютно разные регионы, но вот в Белгородской области очень много из разных поселков, деревень и так далее. Ми бачили, як зустрічали у Білгородській області найманців Пригожина, так, воєнного злочинця. Чи, ну, люди раділи, да, вони не підтримали, вибачте, да, просто я хочу для наших глядачів нагадати, люди тоді підтримували їх, не підтримували силовиків, які намагалися там обмежити їхнє пересування. Якщо буде схожа історія, з, наприклад, з колоною там, воєнної техніки, де будуть знаходитися члени Легіону Свобода Росії, яка буде в них реакція, як можете прогнозувати? Мы рассчитываем на точно такую же реакцию, причем, знаете, что самое удивительное, это будут практически те же самые люди, которые радостно встречали Вагнера, потому что путинская серая власть, вот эти серые менты безликие, они настолько всех достали, что любое силовое движение, неважно даже под каким флагом, под вагнеровским или под нашим бело-сине-белым флагом, будут встречаться народом с воодушевлением, потому что люди хотят перемен. И они понимают, что их могут добиться только люди с оружием в руках. Поэтому мы прогнозируем, когда начнется такое действительно серьезное движение Легиона Свободы России внутри страны, к нам будут присоединяться очень многие-многие недовольные путинской властью. Пане Олексію, а що вам відомо з роботи ваших таких побратимів або, можливо, інших партизанських рухів, активних рухів, які так само, як добровольці, борються, зокрема, за перемогу України і проти режиму Путіна? Ну, смотрите, во-первых, мы очень, конечно, рассчитываем на поддержку и других подразделений, которые воюют за Украину, например, ичкерийцев. То есть у чеченцев тоже есть несколько батальонов, и их задача также идти к себе домой, на свою родину, но в Чечню, и освобождать ее от кадыровского режима. Но мы все прекрасно понимаем, что и свобода чеченцев, и свобода россиян, и свобода всех народов, порабощенных Москвой, она находится в Кремле. И без демонтажа именно путинского режима не будет свободы ни у кого. Поэтому мы в этом отношении рассчитываем, конечно, на поддержку всех подразделений, в том числе, например, белорусов. Потому что режим Лукашенко также зависит от Москвы. И скинув Путина, мы потом сможем скинуть и Лукашенко. То есть в этом отношении как бы все иностранные добровольцы, которые воюют сейчас за Украину,
У них главная цель – избавиться от путинского режима, и мы будем взаимодействовать по этому вопросу, конечно. Чи ви зараз з ними якось співпрацюєте, чи, можливо, комунікуєте? Чи відбувається такий зв'язок? Конечно, ну, безусловно. Вы знаете, все иностранные добровольцы находятся в составе интернационального легиона. Безусловно, мы координируем свои действия и во время нахождения на территории Украины, когда мы участвуем в обороне страны, и также мы координируем свои действия во время походов на территорию РФ. Конечно, такое взаимодействие налажено и будет только продолжаться. Пане Олексію, що вам відомо з того, що зараз відбувається на території саме Російської Федерації? Чи не з'являються, можливо, десь точково подібні рухи, подібні партизанські загони? Можливо, їх більше? Дайте надію. Ні, ну партизанське движення в Росії, звісно, шириться, существує. Некоторі з них орієнтовані на Легіон Свободи Росії, некоторі діють автономно, некоторі орієнтовані на другі якісь підрозділення. Мы знаем, что и военкоматы горят регулярно, и происходят диверсии на железной дороге. И мы рассчитываем, что вот в тот момент, когда легион, собственно, войдет в Россию и закрепится там, вот эти люди начнут выходить из подполья и присоединяться к нам, тем самым укрепляя, расширяя наш личный состав. Поэтому, да, безусловно, такое взаимодействие есть. Но все самое интересное, как говорится, только впереди. Ну і ми розуміємо, пане Олексію, що певні зміни в державі, навіть в тоталітарному суспільстві, вони можливі за рахунок певної консолідації тут і такого силового крила, яким є, наприклад, Легіон Свобода Росії. Ну і певна має бути комунікація із політичним крилом. Чи є от зараз цей зв'язок, імовірно, між кимось із політиків, які знаходяться за межами Російської Федерації, або, може, навіть всередині? Скажімо так, чи є якісь перемови про імовірне подальше спільне бачення дій? Да, безусловно. Есть съезд народных депутатов, это фактически парламент в экзиле, теневой парламент России, который состоит из российских депутатов, которые находятся в Европе, которые стоят на антипутинских, на антивоенных позициях. Кроме того, вот буквально сегодня проходит в Таллине форум «Свободной России», в котором участвуют Гарри Каспаров, Илья Пономарев, и там подписана декларация о том, что, собственно, форум призывает всех россиян, которые находятся в Европе, присоединяться к добровольческим формированиям Легиона Свободы России, КРДК, к Сибирскому батальону, либо в качестве добровольцев, либо в качестве людей, которые оказывают поддержку там, донатами, информационная поддержка и так далее. На самом деле это достаточно серьезный такой шаг, потому что впервые вот российская оппозиция в эмиграции выступает с прямой поддержкой тех добровольцев российских, кто с оружием в руках воюет против Путина. Конечно, с одной стороны, это несколько даже запоздалый шаг, с другой стороны, все-таки даже вот европейская, российская европейская оппозиция до этого дозрела. Ну что ж, это приятно, и значит, у тех, кто воюет с оружием в руках, действительно появляется политическое представительство в виде съезда народных депутатов, и вот теперь еще и форума «Свободной России». Это, в общем, радует. Будем углублять наше сотрудничество. Дякуємо вам, дякуємо. Олексій Барановський, радник з питань комунікації російської опозиції та Легіону Свобода Росії, долучався до нашого ефіру. Ми рухаємося далі, зокрема, поговоримо про те, якою тривалою і наскільки міцною буде підтримка з боку, зокрема, одного з найбільших партнерів в оборонній сфері, так точно, Сполученими Штатами. Розуміємо, там зараз є певні, вже почалися, скажімо так, ігри, пов'язані з передвиборчою кампанією. Україна поки зберігає, і будемо сподіватися, і надалі зберігає двопартійну підтримку. Але тут інша тепер проблема. Проблема із грошами. Але наскільки ця проблема може торкнутися саме підтримки України, і як вона взагалі може відбитися на самих Сполучених Штатах і зіграти, яку роль може у передвиборчій кампанії, про це будемо говорити далі. Отже, ухвалення короткострокового бюджету Сполучених Штатів без програм фінансування допомоги Україні – це тимчасове рішення. Про це розповіла посол України в цій країні Оксана Маркарова. Вона пояснила, що внаслідок
політичного протистояння. В Конгресі були заблоковані проекти резолюції щодо виділення додаткових коштів, у тому числі і для України. Аби уникнути зупинки фінансування федеральних установ, конгресмени й сенатори ухвалили бюджет лише на 45 днів. По завершенні цього терміну буде потрібно нове рішення, і Україна отримала запевнення від політичного та військового керівництва Сполучених Штатів, що допомога Києву триватиме. Маркарова повідомила, що за підсумками розмови з лідерами Конгресу, у неї є підстави вважати, що бюджетна резолюція про допомогу Україні матиме двопартійну та двопалатну підтримку. Зокрема, про це будемо говорити далі із нашим гостем, який долучився до нас у студії, Ігор Чернів, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякуємо, що ви з нами. Пане Ігоре, ми вже почули запевнення від і нашої амбасадорки, і від взагалі політиків із Сполучених Штатів, що, мовляв, на допомозі Україні ці от проблеми бюджетні вони не відіб'ються. Утім, знову ж таки, ми розуміємо, що вже йде певна турбулентність. Так? І давайте для початку, може, нашим глядачам спробуємо пояснити, взагалі, що спричинило ось цю кризу, так? І наскільки дійсно було важко або... Це було одразу зрозуміло, що ця допомога Україні збережеться попри ось цей там так званий, да, модне нове слово. Ну, не нове, а для наших глядачів, можливо, хто забув попередній шатдаун. Так? От, тепер от знову бачимо таку схожу ситуацію. Це абсолютно, скажімо так, звичайна ситуація для Сполучених Штатів напередодні президентських виборів. Президентська кампанія фактично вже розпочалася. І ми знаємо, що наступного року наступної осені буде президентські вибори, і в принципі ось це протистояння демократів та республіканців, воно і спричинило внутрішню, ну, умовну політичну кризу. Знову ж таки, сильні інституції, які є в Сполучених Штатах, все ж таки не дають загнати в глухий кут зараз фінансування уряду через недомовленість, скажімо так, між республіканцями та демократами. Але все одно ви бачите, що продовжили на 45 днів, прийняли бюджет, який допомагає, дозволяє і далі працювати в штатному режимі уряду Сполучених Штатів. Ми в певною міру є залежними від внутрішньої ситуації, але точно це не через те, що в бюджеті Сполучених Штатів була Україна. Тобто не це було тим самим каменем розбрату, який поставив там питання, чи продовжувати, чи голосувати за бюджет, чи не голосувати. Там більше питань про внутрішню політику і на що спрямовувати кошти всередині країни, тому що, ну, власне кажучи, при всій величезній, як з нашого боку, допомоги Сполучених Штатів, це в бюджеті Сполучених Штатів не така велика сума, яка впливала би на якісь важливі рішення. Більш того, плюс ми помітили, передвиборча кампанія, вибачте, у кандидатів здебільшого саме акцентує увагу своїх виборців на внутрішніх проблемах. Ну, абсолютно. Зокрема. І я вам скажу, до того додаючи, ви бачили, мабуть, минулого тижня республіканці для своїх виборців випустили ролик, в якому вони показували досить чітко, що Росія – це ворог, Росія – це агресор, і що, допомагаючи Україні, витрачаючи, якщо я не помиляюся, 3% свого бюджету оборонного, вони, чи ми, разом з Сполученими Штатами, домоглися знищити 50% обороноздатності Російської Федерації. Вони досить прагматично говорять, що це гарні капіталовкладення, можна так сказати, тому що це не буде загрожувати в тому числі Сполученим Штатам. Тому і ви бачили заяви обох палат і обох партій Сенату та Конгресу після ухвалення цієї 45-денної продовження бюджету про те, що Україна у фокусі, і Україні ми будемо продовжувати допомагати, і Україна не залишиться без допомоги Сполучених Штатів. На ці 45 днів у нас є як мінімум дві програми. Президентська програма на 1,2 мільярди і Конгресна програма на 1,4, якщо не помиляюся. Тобто загалом 2,6 мільярди на 45 днів у нас є допомоги. Тобто нічого не зупиниться і нам будуть допомагати і надалі озброєнням. Панове, давайте з приводу роззброєння згадали і підтримку Сполучених Штатів, власне, в цій
канві. Отже, підтримка України з боку США триватиме. На цьому, за словами міністра оборони України Рустема Умерова, наголосив його американський колега Ллойд Остін. У неділю міністри провели телефонні переговори щодо продовження фінансування та підтримки України. Міністр оборони України наголосив на тому, що Сполучені Штати й надалі будуть підтримувати нашу державу. Міністр Остін запевнив мене, що американська підтримка України триватиме. Українські воїни і надалі матимуть сильну підтримку на полі бою. І, власне, давайте про це поговоримо всі разом, але більшим гуртом. До нас приєднується Тарас Загородній, політтехнолог, а також Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Панове, вітаємо вас. Доброго дня. Отже, давайте про те, чи справді щось уже проговорили, що ще ні. Чи ухвалення короткострокового бюджету США без програм фінансування допомоги Україні, воно справді на щось вплине? Оці 45 днів, чи настільки це великий термін і настільки це можуть бути великі зрушення в мінус? Чи, можливо, це просто такий інструментарій, який потрібен виключно для того, аби система в Сполучених Штатах не дала збій і Україна просто опинилася як невеличкий заручник тимчасовий. Пане Олексію, що скажете? Я думаю, прямо зараз нічого не трапиться стосовно озброєнь, тому що ті програми, там ще є резерв, кілька мільярдів там точно є, і на ключові види озброєнь це точно є. І також просто вже продовжуються певні програми, які зараховані за бухгалтерськими книгами. Там вже мова йде не про те, що гроші з рахунка кудись там йдуть. Там мова йде про бухгалтерські баланси, на якому балансі, на яку суму зброя передана Україні. Там, і там вже розписані ці ліміти, принаймні на кілька мільярдів, там є ще ліміти. А те, про що ми говоримо, це встановлення нових лімітів. Ми просто можна нагадати, як коли минулого разу був президент України у Конгресі виступав там з таким захопленням, і коли Україна тоді отримала цей великий ліміт, здається, там 45 було мільярдів, от тоді ще говорили, що цей ліміт буде вичерпаний до вересня, а потім будуть складності з встановленням нового ліміту на певний новий термін. От зараз ми це бачимо, але старий ліміт ще не вичерпаний. Тому безпосередньо на це не впливає. А що стосується, там вже треба розуміти, що американська допомога, там дві основні складові, є ще третя, вона невеличка гуманітарна, а там є на балансування бюджету і зарахування зброї, так само, як у європейців. В принципі, можна очікувати, що трошки на наші казначейські рахунки впаде менше на зарплату чиновникам, але є ж ще там така ж сама складова європейська, тому я не думаю, що прямо зараз щось відбудеться. А термін є ще, щоб узгодити подальші ліміти. Пане Тарасе, а от ми опосередковано вже торкнулися теми, скажімо, яке місце посяду передвиборчій кампанії питання підтримки України, зокрема в контексті президентських виборів у Сполучених Штатах. І от неодноразово теж чув тезу, що Україна, певно, буде одним з таких питань, яке точно буде озвучено, і у кандидатів, певно, будуть питати їхнє ставлення до підтримки, скажімо, подальшої воєнній в першу чергу. Утім, наскільки ми будемо, скажімо так, у першому ряду, так? Чи дійсно українське питання підтримки, воно буде одним з ключових, чи ні? І дійсно зосередяться кандидати на внутрішніх економічних процесах у Америці? Воно буде взаємопов'язане. Там же питання, дивіться, що, яка в основному риторика трампістів, яка знаходиться ж таки відгук у республіканському електораті, ми повинні це теж про такі ризики розуміти, що вони говорять наступне, що яка отака логіка, вони ще з минулого року це ведуть, наслідно це недоцінювати, Трамп все рівно є найрейтинговішим з кандидатів від республіканців, висока ймовірність, що він буде висуватися саме від республіканської партії, приблизно таке. І платники податків Сполучених Штатів Америки фінансують війну, яка їх не стосується, так? Далі вони говорять, якщо далі дивиться, що питання ми повинні розуміти, щоб вибивати цей козир з трампістів, чи допомагає Україна сама собі з виробництва власної зброї, так?
Якщо вони цього не роблять, то це означає, що українці не хочуть самі допомагати. Якщо вони самі собі не допомагають, то, мабуть, їм не потрібна ця війна. Якщо вона не потрібна українцям, то чому вона потрібна платникам податків Сполучених Штатів Америки? Давайте гроші, краще витратимо на дещо інше. Тому ми повинні розуміти, щоб вибивати цей аргумент, в тому числі з рук трампістів, не давати розповсюджуватись цій логіці, ми повинні максимально мобілізувати свої ресурси. От минулого тижня був проведений форум оборонних технологій, показуючи, що Україна, де був присутній президент, прем'єр-міністр і все інше, показуючи, що Україна готова сама переходити на виробництво власної зброї, щоб самим собі теж допомагати. Тому що ми ж повинні розуміти, що зброя, яка надходить теж від Сполучених Штатів Америки та наших західних союзників, матиме з високою долею ймовірності обмежені щодо ударів саме по автентичній території Російської Федерації. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. І відповідно, чим більше ми самі будемо ставати сильнішими, чим більше допомагати, тим менше буде питання і у республіканського електорату. Чому? Тому що республіканський електорат, це ж вони сповідують протестантську етику. Етика, яка полягає в тому, що треба працювати, треба самому собі допомагати. Ні, ну, пане Тарасе, я просто для того, щоб в оману не вводити наших глядачів, я вибачте. Ну, певно, що не загалом про республіканський електорат маємо говорити. Там є певні групи впливу, так, бо ми пам'ятаємо навіть дебати кандидатів ймовірних на пост президента від республіканців, так, які висловлювалися на підтримку подальшої воєнної допомоги. Я просто, ну, хотів цей момент прояснити. Ні, я ж говорю, ми повинні тут логіку розуміти, так, що воно буде взаємопов'язано. Так, Україна не буде центральною темою, але вона взаємопов'язана з витратами, які несуть платники податків Сполученими Штатами Америки. І активно на цьому активно спекулює Трамп. Тому мобілізація власної економіки на виробництво власної зброї, воно буде вибивати такий козир, який все рівно сповідує Трамп, тому що він все рівно є найрейтинговим кандидатом, ми повинні про це розуміти. І тому ми повинні, і нація повинна створювати, в першу чергу, запитання до нашого уряду, який не хоче виконувати доручення президента щодо вирішення питання, прибутку оборонних підприємств, так? Який досі існує, є висновок Державної аудиторської служби, яка собі щось там надумала, і починає забирати прибуток оборонних підприємств, фактично надаючи можливості їм працювати. Правоохоронні органи починають жити по них. І тому сподіваюся, що це рішення буде ухвалено нарешті нашим урядом. І питання оборонного замовлення, воно буде вирішення нарешті, розширення, тому що нам потрібна власна зброя. Тоді ми не будемо, знаєте, тут сидіти з валідолом і чекати, там дадуть, не дадуть. Ми будемо вибивати аргументів і посилювати аргументи, в першу чергу, цього крайні правого крила республіканців, лідером якого є Трамп, так, який активно сповідує це, і він буде це теж продовжувати в своїй передвиборчій кампанії, навіть не сумнівайтесь. І тому ми повинні розуміти, що чим більше сильніше самі ми будемо, тим більше нам буде допомагати. І тут же ж питання, що наступне, яке зараз просуває наші дипломати, президент Зеленський, йдеться про гарантії, ну, не безпеки, а такої допомоги гарантованою. Нам терміново треба це підписувати, тому що в такому разі, якщо буде зобов'язання саме Сполучених Штатів Америки допомагати Україні, там, за прикладом Ізраїлю, так, тоді і Трамп нічого не зможе поміняти. Незважаючи, і ми не будемо, знаєте, очікувати, чи поміняється голова цього в Білому домі, чи не поміняється. Тобто такі чіткі конкретні зобов'язання з боку Сполучених Штатів Америки. Да, ми про це детальніше ще поговоримо, пане Тарасе. Обов'язково, трошки згодом. Насправді хочеться обговорити також і реакцію президента Сполучених Штатів. Джо Байден буквально в неділю закликав республіканців в Конгресі не допустити проблем з допомогою Україні після того, власне, як оцей тимчасовий бюджет був ухвалений.
те, що президент виходить і реагує, і просить обидві палати, просить увесь Конгрес про те, щоб допомога Україні не припинялася. Зрозуміло, що це рішення про ухвалення тимчасового бюджету, воно було, до нього змушені були вдатися через те, що інакше б нас чекав, верніш, Сполучені Штати, а нас вже просто б зачепило би краєм, чекав би шатдаун. Наскільки важливо, що про це комунікує сам президент Сполучених Штатів? Я думаю, що це говорить про вагу реальну питання України всередині Сполучених Штатів, політикам Сполучених Штатів. Я вам скажу, що не тільки президент Байден це. Якщо ми подивимося на заяви, взагалі, що пролунали після голосування за цей 45-денний денний продовження, то ми побачимо там Джо Байдена, Ллойда Остіна, міністра фінансів, з декілька десятків сенаторів, конгресменів, які виступили з своїми або персональними заявами про те, що не може бути викреслена Україна з допомоги Сполучених Штатів. Були також спільні заяви, що є досить рідкісним явищем на сьогодні для Конгресу та Сенату, коли і республіканці, і демократи підписують єдину позицію щодо того, щоб продовжувати нам допомогу. Тому ми дійсно бачимо, що Україна залишається не тільки в полі зору, але й в фокусі питань всередині Сполучених Штатів. Але тут точно не потрібно обманюватися, що ми не будемо основною темою в питаннях виборів, які нас чекають чи не нас чекають, чекають американців наступного року виборів президента. Тобто розмінною монетою українське питання, ви впевнені, що воно в передвиборчій кампанії не стане, принаймні якоюсь ключовою? Я не бачу, щоб сьогодні була, знаєте, основний, щоб ми бачили основний акцент саме в передвиборчій кампанії на Україні. Це точно буде в топ там 5 темах, я думаю, у Сполучених Штатах. Але сьогодні навіть ми бачимо позицію республіканців попри деякі заяви Трампа про те, що допомога буде продовжуватися і наступного року. Пане Ігоре, от ми, зокрема, поговорили про опосередковано про групи впливу всередині республіканської партії, але знаємо і писали про це неодноразово західна преса, що на самого президента Байдена теж впливає, скажімо так, різні крила його адміністрації, у тому числі. І от нещодавно була інформація про те, що, мовляв, питання надання Україні Атакамс теж воно є таким наріжним каменем між, наприклад, Міністерством оборони Сполучених Штатів і Державним департаментом. Державний департамент виступає за те, щоб пришвидшити передання далекобійних ракет, а Міністерство оборони Америки, воно, мовляв, зволікає, бо переживає за ескалацію. І саме через отакі впливи різних думок на того ж президента, ймовірно, ми і не почули офіційно, принаймні, підтвердження того, що навіть невелика кількість Атакамс буде передана Україні найближчим часом, хоча всі цього чекали. Як ви вважаєте, от чому досі все ж таки ми, ну, не знаю, я в останнє інтерв'ю секретаря Ради національної безпеки і оборони свідчило про те, що ніби питання з Атакамс для України вирішено. Ви, як член Комітету з оборони, певно, теж володієте, ймовірно, більш закритою інформацією. Утім, хоча б давайте так сформулюю питання. Чому офіційно у публічному просторі не прозвучало підтвердження того, що Україні ці ракети будуть надаватися? Дійсно, є декілька течій всередині політикуму Сполучених Штатів. Я б сказав би, що навпаки, дещо Міністерство оборони з більшою готовністю виступає для надання, тому що вони розуміють, що відбувається на полі бою, і навіщо нам саме ці Атакамс. Держдеп також підтримує в особі Блінкена, але є позиції, наприклад, директора ЦРУ, який колись працював досить тісно з Російською Федерацією, або Салівана, який також більш обережний. І вони якраз таки зважають на висловлювання Російської Федерації про те, що це може призвести до якоїсь ескалації. Дуже дивно, що все ще в це вірять наші партнери, тому що ми це чули і перед наданням нам танків, і перед наданням нам далекобійних ракет, наприклад, Storm Shadow, і перед далекобійною артилерією, і так далі, і так далі. І, в принципі, ми бачили, що ці всі червоні лінії, вони відтісняються. Я маю на увазі червоні лінії Кремля. На сьогоднішній день все ж таки там ще існує декілька
нюансів щодо надання нам атакамсів, тому що їх не так багато і в самих Сполучених Штатах. Є питання, чи будуть вони ефективними, тому що це ж фактично ракети, які використовуються на тих самих Хаймарсах. Я так розумію, що з наведенням таким самим, як і в Хаймарсах по GPS-у, на жаль, Російська Федерація навчилася дещо уводити з цілі наші ракети Хаймарс, тому є побоювання з боку Сполучених Штатів. Тобто там є і технічні, і бюрократичні питання, які нам поки що не дозволяють. Але я сподіваюся, що ось після того такого, ну, не анонсування, але інформація, яка з'явилась в медіа Сполучених Штатів, ми все ж таки наблизилися впритул до отримання атакамсів. Панове, а можна ще про один нюанс? Чи не стане насправді оця зупинка, тимчасова перерва підтримки України з боку Сполучених Штатів, чи не стане вона прецедентом і прикладом для упослідування серед інших країн? І раптом, чи не виникне так, не хочу гратись в зраду в жодному разі, але чи не виникне так, що інші країни підуть на подібні кроки? Пане Тарасе, що скажете? Ну, дивіться, історія шатдауну Сполучених Штатів Америки має досить велику історію. Тобто там, ну, на моїй пам'яті їх штук 20 вже там відбувалося, тому те, що зараз відбувається, ну, достатньо часто буває в Сполучених Штатах Америки. Проблема в тому, що цей шатдаун і всі ці суперечки, вони накладаються на передвиборчу кампанію, яка вже розгорнулася у Сполучених Штатах Америки, там президентський цикл вже почався. І відповідно ми опинилися от у вирі внутрішньополітичних розборок, в тому числі Сполучених Штатах Америки. Тому чи може це використовуватись в тому числі іншими країнами? Ну, теоретично може, але я думаю, що вони будуть дивитися все ж таки, чим це все закінчиться, і при ухваленні вже рішень остаточних, я думаю, що нічого особливо там не поміняється. Але, знову таки, повертаюся до того, ми самі повинні ставати сильнішими, ми самі повинні виробляти ракети, щоб, знаєте, не чекати, там, а дадуть, не дадуть, куди будуть вказувати, стріляти чи не стріляти. Тому що ми повинні розуміти, що сильним допомагає. Тим, хто спроможний, в тому числі, сам себе демонструвати силу, тим і допоможуть. Так? Незважаючи на те, чи прийде там Трамп, чи не прийде, чи буде якась риторика крайні правих. Там же і крайні ліві є в Сполучених Штатах Америки, в демократичній партії, які не дуже приязно ставляться до України. Ми повинні це ж на це зважати. І тому тут, знову таки, багато чого вже залежить від нас, так? Для того, щоб ми самі ставали сильнішими, самі вирішували ці проблеми. А не так, знаєте, коли КБ «Луч», виробник ракет «Вільх» та «Нептунів» починає звертатися до Кабміну, щоб він вирішував знову питання стосовно цих прибутків, про які я говорю, а не займався масштабуванням виробництв зброї. Більше власних ракет, я вас запевняю, тим швидше нам будуть передавати зброю, тому що так Захід побудований. А от до слова, пане Олексію, якщо ми говоримо про можливість України і розширення атакувати саме територію Російської Федерації з озброєнням власного виробництва, так? Утім, ми бачимо все одно потеплішання, скажімо так, у тезах щодо використання західних видів озброєння проти воєнних об'єктів на території Російської Федерації. Пам'ятаємо нещодавні, скажімо так, тези з Німеччини, так, і де врешті навіть були заяви про те, що і німецькі ракети «Таурус» Україна, ну, мовляв, має повне право, так, да, якщо моральне, так точно, використовувати їх проти воєнних об'єктів. Наскільки взагалі ми можемо цю динаміку відслідковувати, і що є тут перспектива, чи може, наприклад, там наші західні партнери, які надають нам власні види озброєння, дозволити, ну, давайте так, не дозволити, а припинити виступати, ну, настільки радикально проти їхнього використання по території Російської Федерації? Є принаймні один варіант, коли це станеться. Це якщо Росія не дослухається до голосу разуму і почне нову хвилю атак на українську інфраструктуру цієї осені і взимку. Ну, те, що було минулого року. Минулого року наші партнери зреагували так, що вони надали засоби протиповітряної оборони, потужні засоби, але не стали давати цей дозвіл
на використання по території Росії їхньої зброї. Цього разу, мені здається, ну це вже майже, і можливо навіть питання з атаками з цим певним чином узгоджено. Якщо Росія почне нову таку хвилю, я впевнений, що ну, буде знята, можливо, не вся, але значна частина цих заборон. І більше того, я думаю, такі питання, як постачання певних видів зброї, верніше, я навіть думаю, не те, що постачання. Зараз, я думаю, певні види зброї вже використовуються просто для тестування, щоб зрозуміти, наскільки вони ефективні. Щоб не було, як з іншими деякими видами зброї, коли виявили, що багато очікували, а воно ну, не так працює. Так от, офіційні анонси або офіційні постачання, або зняття заборони на використання по території Росії, це зараз як стримування для російських прийняття рішення щодо нової хвилі таких ударів по території України. Але якщо таке станеться, я впевнений, що заборони будуть зняті. Панове, давайте ще поговоримо про те, про новину останніх днів. Це створення оборонного альянсу, альянсу оборонних індустрій, якщо бути коректним. Про нього проголосили буквально кілька днів тому. Це зробив пан президент. Очікуваний захід України. Очікуваний захід, я зараз про сам форум. І, звичайно, очікувана новина – це, власне, створення альянсу і попереднє озвучення, це попереднє анонс, створення оборонного фонду. От, власне, 38 країн вже приєдналися до цього альянсу. Багато контрактів, які, щоправда, зараз не розголошують, зрозуміло, з безпекових причин, вони підписані. Роль Сполучених Штатів, пане Єгоре, в цьому альянсі, наскільки вона може бути вагомою, масштабною, цікавою обом країнам? Ну, якщо просто, чи вигідно Сполученим Штатам розміщати в нас просто виробництво, наприклад, озброєння для подальшого поглиблення цієї співпраці в оборонній сфері? Нашим глядачам зовсім спростити розуміння. Да, але я зараз відповім на це питання, але все ж таки хотів повернутися до того, до тієї теми, яку ви обговорили тільки що, так. Про заяви з Німеччини, чи може бути використані Тауруси проти об'єктів на території Російської Федерації. Потрібно розуміти, що цю заяву зробила моя колега і моя добра знайома Марія Агнес Штрак-Циммерман, яка є головою комітету оборони в Бундестазі. Вона входить в коаліцію, її партія входить в коаліцію з Шольцем, але вона не з партії Шольца. І деякі депутати Бундестагу, на щастя, більш сміливіші, ніж кабінет Шольца, який, власне, приймає рішення щодо надання озброєння. Ми провели досить велику роботу для того, щоб переконати в тому числі і партію Шольца, щоб вона підтримувала передачу нам Таурусів, і вже є публічні заяви, вже місяць чи два місяці, як є публічні заяви щодо передачі нам з Таурусів з боку Німеччини, з Бундестагу, в тому числі і з фракції та партії Шольца, але все одно останнє рішення за кабінетом канцлера. Кабінет канцлера на сьогоднішній день не готовий більш сміливо виступати про те, щоб німецьке озброєння було використано по території Російської Федерації. Тому навіть по військових об'єктах. Навіть по будь-яких об'єктах. Я вам так скажу, що я думаю, що Німеччина буде останньою країною, яка дозволить використовувати своє озброєння по території Російської Федерації. Тому що вони дійсно бояться ескалації, вони дійсно бояться якоїсь реакції з боку Російської Федерації. Більш того, зараз вони розглядають питання, щоб обмежити перепередачі нам Таурусів, обмежити з 500 кілометрів до 300, наприклад, як там умовні атакамс. Тому давайте не будемо обманюватися. На сьогоднішній день є певні заяви певних політиків західного світу про те, що може використовуватися, але це точно не державна політика на сьогоднішній день наших партнерів. Дякуємо, що пояснили. Це важливо, насправді. По питанням оборонних цього форуму оборонних індустрій. Було досить багато представників компаній, перш за все, різних країн. І 38 компаній дійсно погодилися, з 19 країн світу, погодилися вступити в цей оборонний альянс. І якщо ви пам'ятаєте, президент Зеленський, коли повернувся з Сполучених Штатів, також анонсував про те, що буде спільне виробництво з Сполученими Штатами. І тут дуже важливо, якщо не помиляюся, це було якраз таки в тому числі і про ППО, спільне виробництво протиповітряної оборони. Система протиповітряної оборони є одні з найскладніших технологічно
виробництві. Тобто одна справа – це виробляти боєприпаси, снаряди, а і зовсім інша справа – ракети високотехнологічні чи комплекси для протиповітряної оборони. Це означає, що ми матимемо доступ до певних технологій, які ми поки що не можемо виробляти самостійно. І це означає, що це посилить наш військово-промисловий комплекс, навіть якщо це буде просто передача певних технологій, навіть не спільне виробництво на території України. Ракетна програма, яку ми зараз також розробляємо, може бути посилена технологічно з боку Сполучених Штатів. Я думаю, що це дуже досить нагадує ізраїльську модель, тому що Ізраїль, окрім окремого рядка в бюджеті оборонному Сполучених Штатів, щорічного рядка, який звідти не зникає, який Сполучені Штати зобов'язалися взяти на себе багато років тому і, власне, допомагають. Так ось, окрім цього фінансування, вони також мають доступ до військових технологій Сполучених Штатів. І це дозволяє їм виробляти в маленькому Ізраїлі досить багато високотехнологічної зброї, яку вони навіть експортують в інші країни. Тому, дійсно, це важлива, знаєте, ініціатива, яка дозволить нам з одного боку зібрати і технології, і виробництво всередині країни, але це також важливо і для тих компаній чи країн, які приходять нам, ну, я б не сказав, що на допомогу, це взаємовигідне все ж таки співробітництво, тому що на сьогоднішній день допомагати Україні виробляти зброю, яка в реальних умовах, в реальних бойових діях може себе зарекомендувати, це найкраща реклама для будь-якого виробника озброєння, які витрачають мільярди доларів на рекламу для того, щоб продати в мирний час своє озброєння. Так, абсолютно погоджуємося. Давайте ще трошки про політичні аспекти поговоримо. Пане Тарасе, от ми сьогодні посередковано згадали одного з імовірних, ну, та, напевно, найімовірних, а найпопулярніших поки на сьогоднішній момент кандидатів від республіканців Дональда Трампа. І дійсно він доволі активно коментує війну Росії проти України, зокрема, хизується тим, що має певний план щодо мирного врегулювання, як він там каже, конфлікту, так, між Росією та Україною. Нещодавно в нього запитали, чи передбачає його план передачу, скажімо так, окупованої частини України, ну, давайте не передачу, неправильно казати, визнання за Росією окупованої частини України. Він каже, ні, територіальну цілісність, мовляв, ми підтримуємо, утім, значить, я візьму Зеленського, візьму Путіна, якось їх в одній кімнаті об'єднаю, і там, значить, за буквально там короткий проміжок часу я їх запевню в тому, що воювати не треба, і, мовляв, запропоную їм такі умови, що будуть вигідними і справедливими для всіх. Як, ну, це дуже близько до тексту. І от Володимир Зеленський закликав Дональда Трампа уприлюднити, що ж в нього там за плану цих дій. Як ви вважаєте, пане Тарасе, у Дональда Трампа є дійсно цей план? Це лише, скажімо так, гучні заяви, так, і просто привернення до себе уваги, до своєї персоналії у передвиборчій гонці? Ну, дивіться, звичайно, що це і привернення, і передвиборча гонка, як я сказав, це пов'язане з витратами, які несе Сполучені Штати Америки. І я не виключаю, ну, чи є у нього план зараз, ну, я в цьому сумніваюся. Тому що цей план допускає, теоретично допускає, що Росія піде на якісь перемовини, і Путін взагалі буде йтись на якісь перемовини. Але я не виключаю, що, ну, знаєте, Трамп – це цікава в дійсності особистість, тому що, якщо подивитися ретроспективу, як би там його не звинувачували в проросійських настроях, Трамп, наприклад, зняв ембарго на постачання зброї в Україну в 2016 році, яке було накладено президентом Обамою в 2014 році і, до речі, Європейським Союзом. І перші ж джавеліни в Україні з'явилися якраз за часів Трампа. Я пам'ятаю істерики на російському телебаченні, вони говорили, що це вже там Третя світова війна, ну тут ті казки вони ще тоді почали говорити. І тому, звичайно, що Трамп активно буде цим користуватися, буде активно говорити, але, як я вам сказав, до цього часу ми повинні самі ставати сильнішими. От те, що робиться з оборонними технологіями, це дуже правильний крок. Чому? Тому що ми повинні ще розуміти, що Республіканська партія – це партія реального сектору економіки. Вони лобіюють їх інтереси, в тому числі ВПК.
і зацікавленість в розширенні військового замовлення у них є. І тут треба дивитися інтереси, в тому числі республіканців, і тоді по-іншому можуть заговорити Трамп. Ми повинні розуміти, що те, що говориться, це не обов'язково, знаєте, як даність, і вона там через півроку чи через деякий час. Ми розуміємо, що будуть виходити з тієї ситуації, яка складеться на момент, певно, там вже, да, коли доведеться це публікувати, ну, дійсно, якимось чином вже діяти, так? А поки що це лише якісь уявлення, пане Тарасе. Але ми можемо коригувати цю реальність, знову-таки, ми повинні розуміти, ми повинні ставати... Правильно, чи я в першу чергу? Ставати сильнішим і більше виробляти власної зброї, тому що... Я не такий оптиміст стосовно того, що Захід наважиться надавати зброю по ударах по Росії. Чому я так? Тому що якби Росія не була ядерною країною, я впевнений, що вони давно це зробили. А от дивіться, наприклад, чим озброєння армія Тайваню. Американці дають їм фактично все. Теж там патріоти, літаки і так далі, але ракет, наприклад, не дають. Ракети Тайвань виробляє сам. Чому? Тому що логіка американців і Заходу полягає в наступному, що не можна давати країнам, які ворогують з ядерними країнами, зброю такі довгі руки, те, що називається. Тому що вони можуть використати цю зброю, наприклад, для того, щоб втягнути Сполучені Штати Америки в війну, наприклад, проти Китаю. Якщо, наприклад, завтра Тайвань, ну, вдарить тамагавками, наприклад, по Пекіну. Тому ми повинні виходити з найгіршого сценарію, що вони не нададуть такий дозвіл, але вони чітко і ясно сказали, це що Ллойд Остін говорив минулої осені в перекладі з дипломатичної, що... Чуєте мене? Так. Чуємо. Вони з перекладі з дипломатичної сказали, бийте куди завгодно, тільки не використовуйте нашу зброю. Це означає, що ми повинні з ними вести перемовини, якщо надають технології в тому числі. А чи можна, наприклад, використовувати американські мікросхеми в наших ракетах? Це теж дуже важливий варіант. Чи буде це означати, що це буде, наприклад, удар по територію, ну, використання вже Росія може трактувати як привід для ескалації? Це чи шукати інших підрядників, наприклад, той самий Тайвань, чи Південну Корею, наприклад, і так далі, і так далі. Тому ми знову повинні розуміти, що для нас пріоритет все рівно є створення зброї, яка дозволяє переносити війну на територію Російської Федерації. Знищувати їхню промисловість, знищувати їхні енергооб'єкти, наприклад. От як нещодавно СБУ показувало, що в Курську був і їхнім безпілотником був знищений, наприклад, енергооб'єкт, який живив в тому числі військову частину, чи коли вони ударили по танкерах Російської Федерації вже близько до порту Новоросійськ, так? Ми на це повинні зважати і розуміти, що це для нас пріоритет. Бо Захід все ж таки, я думаю, буде перестраховуватись. Це стосується не тільки Німеччини, а й Сполучених Штатів Америки. Вони будуть досить обережно ставитись до цього питання. І ми повинні виходити з того, що вони не нададуть дозвіл на це. Але у нас є власні ракетні школи. Це і КБ «Луч», це і «Південмаш». І ми повинні розуміти, що чим більше у нас буде ракет дальністю, 1000-1500 кілометрів, тим швидше буде закінчуватись війна, тим більше ми зможемо знищити їх військових об'єктів, тим сильніше ми будемо виглядати в очах того самого Трампа. Трамп буде робити ставку на сильного. І такі дурні питання, давайте віддавайте територію в обмін на мир, на мир, з боку Трампа звучати не буде, тому що він розуміє, що є сила, люди собі допомагають, і тому... Питання буде вже вирішувати за рахунок Росії. Так, абсолютно погоджуюсь. Розраховувати в першу чергу треба на себе, на наші сили оборони, на наших розробників, які, зокрема, ми вже бачимо, який прогрес просто, який стрибок зробили за час повномасштабного вторгнення. Дякуємо. Політтехнолог Тарас Загородній до нас долучався. Дякуємо, було цікаво. Пане Олексію, про Трампа хочеться з вами поговорити. Він, звичайно,
виокремлюється з-поміж всіх особливо цинічними і скандальними заявами щодо України, щодо підтримки України. Одна з них там, що Україна програє в війні, якої могла уникнути. Власне, його оця лексика, його риторика, вона може видозмінитися найближчим часом? Чи до виборів, поки вони не відбудуться, зась? Чи, можливо, на це вплине, наприклад, судовий процес про шахрайство, який в ці дні розпочинає слухатися в суду Нью-Йорка? Як вважаєте? Я думаю, на його лексику це вже не вплине. Він зробив свій вибір. Він зробив цей вибір на тому, щоб говорити, що не центр України. Він цю позицію, мені здається, вже не зможе змінити, тому що він знайшов свою стратегію, свій електорат, на який він працює. Тому йому тут дуже важко щось змінити. Тим більше, мені здається, в ці суди напроти його штовхають на ще більшу радикалізацію позиції, на створення хаосу у Сполучених Штатах, не просто заперечити надання допомоги Україні, а взагалі зупинити уряд, щоб зробити погано конкуруючій команді. Тому що якщо він цього не буде робити, він може просто потрапити до тюрми і втратити багато чого. Формально він може стати президентом навіть після засудження, але практично можливо це важко і все ж таки вік. Якщо коротко, він, мені здається, окреслив свою позицію, вона вже не зміниться, і працювати у цьому відношенні треба з республіканською частиною, з рейганівською частиною республіканців, яких все ж таки більше. І тут треба розуміти, що якби це питання допомоги Україні ставилось на голосування у нижній палаті Конгресу, у палаті представників, без цієї групи, якби воно просто було поставлено, воно б отримало більшість. Але через саме питання існування республіканської більшості, цієї мінімальної, яка неможлива без кількох там десятків трампістів, меншості, от це питання просто не може бути поставлено і не може бути проголосовано. От в цьому була проблема і шатдауна, і допомоги Україні, що ця група, яка орієнтована на Трампа, яка консультувалася з Трампом, постійно обирала цю стратегію, вони йшли на постійне загострення, користуючись тим, що без них розвалиться республіканська більшість у нижній палаті. Якщо в нього вже немає іншої стратегії, як йти на таку радикальну позицію. Тому тут треба розраховувати на те, що все ж таки більшість республіканської партії, хоча вона значною мірою скептична, але вона все ж таки раціональна, і якби тільки вони б голосували за надання розумної допомоги Україні. На Трампа вже просто не треба розраховувати, мені здається, що він щось змінить. Угу. Дякуємо, пане Олексій. Олексій Єжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами в ефірі. Вдячні вам. Ну, тут варто просто ще раз зазначити, для того, щоб наші глядачі упевнилися, що, скажімо так, ми стоїмо на сторожі невтручання у вибори іншої країни. Варто зазначити, що серед стану демократів, серед тих, хто висловив президентські амбіції, є ті, хто говорять такі неоднозначні речі. Наприклад, родич того самого відомого Кеннеді, Роберт Кеннеді, вже теж говорив про те, що готовий завершити війну Росії проти України ледь не за 100 днів, виступав проти нових постачань зброї України. Він, до слова, є представником демократичної партії. Тому, звісно, треба все ж таки в першу чергу дивитися на справи. І от про це давайте, пане Єгоре, і будемо підсумовувати у цьому контексті. Так, ми бачимо, що нині підтримка України, вона попри навіть, скажімо так, багато було спроб тих чи інших там сил якимсь чином обмежити цю підтримку з боку Сполучених Штатів. Намагалися і посварити на дипломатичному рівні. І то їм українська наступальна операція була не така, мовляв, не виправдали надії. Не така наступальна, і не така операція. Угу. Так. Утім, врешті ми бачимо все одно ця тенденція до постійної сталої підтримки і все дедалі нових переходу от тих самих червоних ліній путінських, про які ви говорили, також ми її спостерігаємо. У чому секрет такої міцної підтримки? Тут є два фактори. Перший фактор – це передвиборча риторика, і зараз реально змагаються в своїй передвиборчій риториці і демократи, і республіканці, і дійсно ми чуємо екзальтовані такі вислови з боку Трампа, знову ж таки, задля того, щоб привернути більше для себе уваги. І це нічого нового, ми бачили це вже за його президентства.
Тому тут потрібно дещо ділити на два, а може і не на два, ті вислови, які зараз лунають. Другий фактор – це так званий deep state. Це глибинна держава, яка, знаєте, тримає інституції, які тримають в певних рамках будь-якого лідера, який приходить на посаду президента Сполучених Штатів. І яким би не був екзальтованим Трамп, ви пам'ятаєте, що йому не вдалося якось змінити суттєво зовнішню політику Сполучених Штатів. Тому що Сполучені Штати, перш за все, виходять з власних інтересів, а не з поведінки чи якихось примх президента, яким би він не був. А інтереси Сполучених Штатів – це тримати глобальну безпеку. І програш України або навіть втрата території України збройним шляхом ставить під загрозу світовий порядок, який зараз існує. Цього не можна допустити, тому що це буде сигналом для Китаю, наприклад, забрати силою Тайвань, для Ірану напасти на сусідів. Це далеко, це далекі такі, знаєте, наслідки, які матиме зараз попустительство Російської Федерації у війні в Україні. Тому, звісно, що не буде Сполучені Штати відмовлятися від підтримки України і буде продовжувати, тому що зараз на карту поставлено дуже багато. Не тільки Україна, а взагалі світова безпека і світовий порядок, який існує. Дякуємо. Певно, на сьогодні будемо на цій ноті якраз ставити три крапки у цій темі. В принципі, в будь-якому разі найголовніше, так, що двопалатна, двопартійна підтримка спостерігається, і вона залишається такою, і навіть попри проблеми з там ухваленням бюджету, так, все одно заявляють на вищому рівні про те, на що найвищому, так, що підтримка буде зберігатися. Дякуємо, що допомагали розібратися сьогодні. Ігор Чернів, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Дякую, що знаходите для нас час. Ми будемо рухатися далі. Зокрема, ми от говорили про сьогодні опосередковано про північно-атлантичні амбіції України. Тепер поговоримо про наші європрагнення, адже все ж таки, як заявили в українському Кабміні, Україна не просто рухається лише одними бажаннями та словами до членства, а й вже виконали усі рекомендації Європейського Союзу щодо вступу. Що це означає, які перспективи, говоримо далі. Переговори про вступ України до Євросоюзу варто розпочати вже до кінця цього року. Принаймні, таку думку висловила президентка Європарламенту Роберта Мецола. Наголосила, що треба зосередитись на надії, а держави-члени ЄС не мають розчарувати мільйони людей, які дивляться на Європу як на свій дім. А от голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вважає, що розпочати перемовини про повноцінне членство України в ЄС Єврорада може вже у грудні. І каже, нині нардепи ухвалюють необхідні для цього рішення. Зокрема, вирішують питання з деклараціями, так званими ПЕПами та з національними спільнотами. Стефанчук переконаний, що до жовтневої оцінки Єврокомісія Верховної Ради зобов'яжеться впоратися з усім цим. Давайте почуємо. Відкриття перемовин про членство набагато важливіше, ніж отримання статусу кандидата. Це вже фінішна пряма. І нам дадуть 35 розділів, по яких ми маємо провести ті чи інші положення до законодавства. І коли ми це вирішимо, тоді Україна може стати членом ЄС. Ксенія Смирнова, професорка з права ЄС, проректорка Київського національного університету імені Тараса Шевченка, з нами на зв'язку. Пані Ксенію, вітаємо вас. Раді бачити. Вітаю вас, колеги. Вітаю, шановні глядачі. Отже, власне, про те, що переговори про вступ України до Євросоюзу можна вже розпочати до кінця цього року. Називались різні місяці. Хтось казав, що це може бути грудень, хтось казав, що це можна зробити, почати робити ледь не в жовтні. На які дати можемо орієнтуватися об'єктивно? І, власне, оця заява президентки Європарламенту Роберти Мецоли, що ми вже можемо перейти до цього етапу. Про що вона говорить? Я дуже дякую за запитання. Насправді це надзвичайно актуально для України, тому що я повністю погоджуюся, початок переговорів – це вже точка відліку певної юридичної процедури. Ми маємо пам'ятати, що вступ до Європейського Союзу – це про право, це правова процедура, юридична процедура, яка є чітко прописаною, є чітко прописані етапи здійснення цієї процедури. І якщо ми вже встали на цей шлях, а ми на нього встали, коли нам надали статус кандидата влітку 2022 року, то, власне, за цей період часу до сьогоднішньої дати Україною вже багато що зроблено.
Та ми сьогодні чули про рекомендації і ті рекомендації, які нам надала Європейська комісія, і як ми їх виконуємо. Да, ми їх виконуємо. Так, це буде скринінг Європейської комісії щодо виконання цих рекомендацій. Що Україна вже зробила? Протягом літа цього року Україна провела колосальну роботу щодо селф-скринінгу, тобто скринінгу законодавства України щодо відповідності АКІ Європейського Союзу, тобто, по суті, всього законодавства права Європейського Союзу. За нашими підрахунками, більше 60% відповідає праву Європейського Союзу. Звичайно, буде селф-скринінг і європейською стороною. Таким чином, ось тут треба знайти відповідний метчинг, та, яким він буде. Але щодо документів і щодо того, де це прописано і що нам очікувати. Власне, якщо опиратися на документи, влітку і в лютому 2023 року Європейська комісія оголосила два основні документи. Висновки, opinions, висновки Європейської комісії, де чітко визначила, які є прогалини в національному законодавстві. Над цим зараз працює як парламент, так і уряд щодо внесення цих прогалин, а також виконання самих рекомендацій. Цього тижня ми будемо бачити надзвичайно важливий крок, неофіційний, 6 жовтня у Гранаді, в іспанському місті, під егідою іспанського головування в Раді, буде неформальна зустріч глав держав. За своєю суттю, це буде перша зустріч перед самітом Європейської Ради. І за порядком денним в Гранаді буде вирішуватися дуже велика кількість стратегічних речей для Європейського Союзу. Перше питання – розширення. Це стоїть зараз на порядку денному номер один. Друге питання буде стояти, як Європейський Союз готовий до розширення. Іншими словами, Європейський Союз зараз активно задумується над тим, яким правовим механізмом необхідно підготувати сам Європейський Союз для розширення, маючи на увазі, в основному, не тільки ті існуючі країни-кандидати, які набули такого статусу раніше за Україну, але й в тому числі Україна і Молдова. І тут перед самим Європейським Союзом так само постає дуже багато питань. Інституційна структура, процедури прийняття рішення, бюджетування, більше інтенсифікація інтеграційних процесів в самому Європейському Союзі, врахування і балансування інтересів всіх держав. Я почала з того, що процес вступу – це право, але з іншого боку є і політика. І на сьогоднішній день є лунає точка зору серед європейських експертів, що в Гранаді буде прийнято попереднє рішення про доволі унікальний новий шлях розширення Європейського Союзу, який зараз якраз який обговорюється главами держав європейських країн, і яким саме цей процес буде. Орієнтуючись на документи, за результатами гранадського саміту, ми будемо очікувати підготовку до офіційного саміту Європейської Ради вже наприкінці жовтня. І якщо дивитися на ці документи, то, власне, на засіданні Європейської Ради в жовтні стоїть питання України. Воно стоїть першим, після вирішення процедурних питань і затвердження порядку денного. Стоїть питання перше, номер один України. І таким чином, насправді, пані Ксеню, от, власне, це питання. Ми ж чекаємо, всі чекаємо, що в жовтні, власне, Єврокомісія, вона дасть певне резюме, підіб'є певні підсумки і дасть оцінку тому, наскільки її рекомендації, ми не кажемо реформи, ми кажемо рекомендації, були виконані. Якими ми підійдемо, власне, до цього дня і до цього засідання? Чого чекати? Чи не буде раптом неочікуваностей, на вашу думку? По-перше, нам треба тоді подумати стосовно того, як зараз 6 жовтня підготуються до цього засідання в кінці жовтня офіційного саміту Європейської Ради. З уст європейських експертів лунає та точка зору, що не дивлячись на, може, не 100% виконання всіх 7 рекомендацій, тому що оцінити процес виконання всіх 7 рекомендацій – це доволі важкий процес і суб'єктивний. Але насправді те, що робить зараз Україна, вона свідчить, це свідчить про те, що насправді є підстави казати про те, що відкриття переговорів по 35 главах буде. Може, відкриються не всі зразу. Відкриється один, який буде наскрізний по всіх переговорах. Може, відкриються всі зразу.
але принаймні це питання завуальовано вже стоїть в порядку денному на засідання саміту Європейської ради на кінець жовтня. Наступне засідання Європейської ради в грудні. По грудню досить важко зараз сказати, тому що документи зараз поки що не оприлюднені і порядку денного поки що немає, але з урахуванням того, що кожного саміту Європейської ради стоїть українське питання, є така перспектива того, що це знову буде ставати в порядку денному. Є оптимістичне бачення того, що ці переговори відкриються. Щодо процедури, це має бути одноголосне рішення Європейської ради. І ось тут включається, окрім права, включається політика. От, власне, про те, хто може, які країни можуть, члени Європейського Союзу, стати на заваді і рішення може не бути одноголосним? Ви знаєте, ми згадували це і в червні 22-го року, коли насправді саме в червні був навіть ризик більший по деяких країнах держав-членів Європейського Союзу проголосувати проти і, по суті, заблокувати це рішення. Але ми бачимо і побачили шалену роботу дипломатів. Ми побачили шалений прояв солідарності і сплоченості самих держав-членів Європейського Союзу. А у зв'язку з тим, що зараз Європейський Союз ставить це питання під іншим трошки кутом зору. Він ставить це питання з точки зору реформування самого ЄС і розширення. І ось тут мені здається, що, на мій експертний такий погляд, що, власне, ті країни, якими ми ризикували влітку минулого року, ми зараз не будемо сильно ризикувати. З огляду ще додаткових факторів. В деяких країнах зараз починаються власні національні політичні процеси. І задля того, щоб бути відкритими і злагодженими всередині своєї країни, деякі політики використовують саме європейську політику як певний бонус для своїх власних громадян. Таким чином, врахуванням всього, да, ми, зокрема, ми кажемо про Угорщину, звичайно, да, про які ми казали ризик того, що може бути голосування проти, але ті розстановку сил, яку ми бачимо зараз в самому Європейському Союзі, і знову ж таки, під яким кутом зору ставляться питання зараз, з точки зору розширення і реформування самого ЄС, тут мені здається, що такий ризик буде зводитися до мінімуму. І для самого ЄС, як, по суті, того інструменту і організації, яка унікально була створена з метою збереження миру, є досить принциповим амбітним питанням щодо саме українського треку. І цей трек не потрібно навіть порівнювати з іншим. Ми тут навіть не можемо порівнювати, ти ж навіть балканські країни. А вони ставлять це в порівняння. Вони наголошують на тому, що треба порівнювати. Але мені здається, тут ЄС чітко нам кажуть про те, що це не порівняльний процес. Так, вони обдумують це в комплексі. Навіть озвучують 30 або 35, як нова цифра держав-членів. І цей процес, ми маємо розуміти, що цей процес не може бути дуже швидким. Тому що він, знову ж таки, він базується на праві. Але відкриття переговорів перед нами буде ставити рамки вже доволі послідовної, визначеної політики. І тут ми можемо вже пришвидшуватися. Пані Ксенія, наостанок просто ще... свої внутрішні... Абсолютно з вами погоджуюсь. Наостанок просто от ми на прикладі, пам'ятаю, шляху, наприклад, тієї Швеції до Північно-Атлантичного альянсу, пам'ятаємо, як, наприклад, ця країна долала вето тієї ж Туреччини. Так? Утім, ми тоді розуміли, що рішення про членство, наприклад, тієї Швеції та Фінляндії, воно вирішується, звісно, колегіально, де-юре. Так? Але для того, щоб країна могла потрапити до Північно-Атлантичного альянсу, є такі форварди, основні гравці, яких треба в першу чергу переконати у тому, що ця країна має бути у цьому альянсі. А просто інші країни, як, наприклад, та сама Туреччина, вона може для себе певним чином виторгувати певні преференції. І от я розумію, що певно, якщо ми зможемо вмовити так і переконати основних гравців Європейського Союзу у тому, що, наприклад, Україна має стати членом ЄС, то подолати ось це вето Угорщини ми зможемо, зрештою. От погодьтеся чи навпаки спростуйте цю тезу, бо от в моєму розумінні це приблизно так працює, ні?
Абсолютно, я з вами абсолютно погоджуюся, і при цьому це спрацювало влітку 22-го року. Саме такий трек, він спрацював, бо ризик був дуже великий. Ви пам'ятаєте певну політичну ситуацію, наративи в Угорщині станом на червень 22-го року. Тобто, власне, і це було подолано. Тут ми можемо зараз говорити про те, що певні форватори цього зараз може виступати навіть та ж Іспанія. Бо зараз під іспанським головуванням акселерується дуже багато політичних питань. Політичних, я кажу. І саме Іспанія зараз пришвидшує і лобіює ті процеси, які мають відбуватися в самому Європейському Союзі. Якими такими форваторами так само можуть бути Франція, так само може бути Німеччина. Я не впевнена стосовно певного активного форваторства таких країн, як, наприклад, Польща, тому що, знову ж таки, ми зважаємо на внутрішні політичні процеси в деяких країнах. І, власне, саміт в кінці жовтня якраз вже буде після проведення цих політичних процедур в Польщі. І за результатом цього ми будемо дивитися, чи буде це активним форватором, чи буде це вже за зразком після форватору. Тобто тут можуть певні форватори мінятися місцями. Але тут форватори такі є, і я тут з вами абсолютно погоджуюся, тому що є певний такий процес колективний. І оце колективне пришвидшування, воно насправді тут працює зараз з врахуванням національних інтересів, звичайно, і з врахуванням загальноєвропейських інтересів. Я ще раз наголошую, Європейський Союз зараз ставить питання таким чином, щоб це було збалансовано для всіх, в тому числі з врахуванням загальноєвропейських конструкцій, базису і процедур, які необхідно враховувати і необхідно модернізувати, реформувати. Озвучувалася навіть така точка зору, що установчі документи мають бути реформовані. Може бути навіть оформлений і підписаний окремий протокол по Україні для окремого, спеціального, юридичного, наголошую, процедури розширення Європейського Союзу, саме, зокрема, треку України, але в правових рамках. Політика впливає, але є право, є законодавчі процедури. Абсолютно погоджуємося. Дякую, що допомагали розбиратися. До слова, доволі простою мовою у таких складних процесах. Дякуємо. Ксенія Смирнова, професорка з права ЄС, проректорка Київського національного університету імені Шевченка, до нас долучалася. Дякуємо, що знайшли час. Ну, а ми рухаємося далі. Україна працює над створенням концепції з деокупації захоплених Росією територій. Про це розповів секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. За його словами, цей документ розглянуть на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача. В ньому буде прописано кроки, як відбуватиметься деокупація та що для цього потрібно. Тим часом росіяни посилюють контроль на тимчасово окупованих територіях, погрожують позбавити українців медичної допомоги, якщо ті не візьмуть паспорти країни-терориста. Зокрема, в Маріуполі, Бердянську та Мелітополі почали масово встановлювати вишки мобільних операторів. За останні 3 місяці їх з'явилося у містах з понад 500. Як розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, це не просто так. Він припускає, що так загарбники хочуть забезпечити зв'язком своїх військових та взяти під повний контроль самих жителів тимчасово окупованих територій, щоб не було витоку інформації про базування російських військ, як наслідок – бавовни. Тому ймовірно, що мобільні телефони маріупольців, бердянців та мелітопольців прослуховуватимуть, а інтернет-трафік відслідковуватимуть. Хоча це, припускають, робиться вже. Іван Фурсенко, радник Асоціації міст України, до нас долучається у цій студії. Дякуємо, пане Іване, що завітали до нас. Доброго дня. Насправді, для того, щоб наші глядачі, я думаю, кожного є або знайомі, або, можливо, родичі навіть, які певний час провели в окупації, ці історії відомі, іноді вони просто вражають. Утім, ми розуміємо, що навіть просто буденність в окупації, навіть якщо не брати про якісь жахливі там речі, які можуть чинити окупанти, вона теж дуже відрізняється від життя на вільній території України. Можете нашим глядачам, от не те, що було там півтора року тому, коли ми взагалі пам'ятаємо, просто ми були шоковані тим, що побачили після деокупації деяких міст. А от в яких умовах от реально нині живуть люди, можливо, на прикладі якогось конкретного міста, так? Люди, які знаходяться під окупацією, так? От ми говорили вже неодноразово про те,
що можуть проходити там фільтрацію люди, а можуть прослуховувати мобільні телефони. От можете описати якийсь побут на якомусь прикладі? Звичайно, ті речі, про які ви говорите, вони абсолютно відповідають дійсності, тому що будь-який житель України, який залишився, громадянин України, який залишився на окупованій території, він для Росії потенційний ворог, тому що вони чудово розуміють, що хтось і наводить на них нашу і артилерію, і наші повітряні сили, і так далі, вишуковує цих бійців російських, які протистоять Україні. Тому і фільтраційні заходи, і прослуховування телефонів, і підвищена увага відбувається абсолютно до всіх. З іншого боку, у них доволі складний, не те, що це неправильне слово буде вибір, а складне життя, тому що отримувати пенсії, особливо для пенсіонерів, можуть лише виключно на підконтрольній Україні території. Це прохід через блокпости, виїзд на підконтрольну Україні території. До слова, з цим проблем немає, але блокпости, я розумію, там перевіряють, утім, Випускають, ну, російська сторона не завжди ж поводиться себе абсолютно адекватно. Якщо людина перетинає умовну лінію кордону, лінію зіткнення, везе з собою гроші, очевидно, що російські солдати долучаються, і яким чином частину цих грошей можуть абсолютно спокійно і роблять це вилучати у українських пенсіонерів або у тих осіб, які їм допомагають, там родичі, нотаріально, ці всі речі здійснюватись. Серед аграріїв велика проблема існує також, тому що лінія зіткнення, велика частина, от я вам буду казати зараз про сільські території, пайовики, які віддавали в оренду свої сільськогосподарські паї українському підприємству 2 роки назад. І велика частина наших пенсіонерів отримувала з цього такий значний прибуток в свою сім'ю. Зараз ці підприємства підконтрольні Росії, і перед людьми стоїть надзвичайно складний вибір, чи отримувати гроші згідно законодавства їхнього злочинного за ці паї, чи не отримувати їх взагалі. Переоформлюють земельні ділянки на якихось інших і юридичних, і фізичних осіб, які підконтрольні Росії і тимчасово окупованим ось цим адміністраціям з російського боку. І тому велика частина людей, які мають змогу, вони, звичайно, переміщуються на підконтрольну, на нашу територію, або виїжджають, на жаль, в країни Європейського Союзу, де або створюють нові якісь бізнеси, релокують свої підприємства, або, власне кажучи, стають на соціальну допомогу і отримують соціальну підтримку. І ось ми тут... тема, до слова, як повертати людей, ми ще обов'язково сьогодні торкнемося. Давайте зараз долучимо ще одного нашого гостя. З нами на зв'язку Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, засновник благодійного фонду «За Крим у небо України». Вітаємо вас, пане Ігорю. І, власне, давайте для початку, вітаємо, давайте для початку з'ясуємо з того, що вам відомо, як окупант ставиться до українців на окупованій території, як вони себе поводять, можливо, маєте там знайомих, які не змогли евакуюватися, не змогли виїхати, або знаєте подібні історії? Десь з деяких джерел, конкретних людей я знаю, що окупанти відносяться до наших громадян на окупованій частині, як для людей другого сорту, які треба використовувати, щоб виконувати свої завдання. Тобто там їх залучають, в тому числі до інженерного обладнання своїх позицій, їх намагаються вручити паспорта Російської Федерації. А в першу чергу це для того, щоб особливо чоловічої статі потім призвати в армію і використовувати відповідним чином в цій війні, тобто боротися на їх стороні зі своїм народом. Приниження, завдання звільнити квартири, в яких вони будуть розташовувати будинки, ну і так далі. Тобто ситуація там досить складна. Не без того, що є відповідні колаборанти, які стають на бік і прислужують до окупантів. Але і в зв'язку з такою ситуацією і відношенням там поширюється також кількість людей, які приймають участь в нашому спротиві. Діям окупантів.
Пане Ігорю, якраз про цей спротив і про підпільну роботу, і про роботу партизанів. Наскільки вона зараз активна, враховуючи успіхи українських сил оборони щодо звільнення, по звільненню наших територій? Да, от про динаміку. Їх стало більше, ніж було, звільнення. Наприклад, такої співпраці. Дивіться, от в своїх коментарях відносно враження об'єктів різних, ворога. Я говорю про те, що в нас формувалась якби така тріада по нанесенню ударів. Перше, це безпілотні літальні апарати, не тільки літальні, а морські, підводні і діючі по землі. Друге, це ракети. Я маю на увазі ракети комплексів нашого виробництва. Мають розвиток. Відомо, «Нептун» модернізацію пройшов, став як тактичний ракетний комплекс «Земля-Земля» і деякі інші. І третє – це диверсії, які проводять наші спеціальні структури, такі як Головне управління розвідки Міністерства оборони, Служба безпеки України і Сили спеціальних операцій. Але вони базуються і залучають багато деяких операцій, громадян, в першу чергу, наших, які знаходяться під окупацією, для участі в цьому спротиву. Mm-hmm. І в партизанських діях, і в підпільних діях. І ми бачимо по тим об'єктам, які вражаються, що, відповідно, і ворог вимушений визнавати, що ці об'єкти не атаковані там безпілотними апаратами, дронами, не нанесені mm-hmm. ракетні удари. А все ж вони знищуються. І саме це відбувається завдяки такої роботи, до якої наші представники цих структур спеціальних в нашій державі на підставі закону, який був прийнятий, я хочу нагадати, в січні 22-го року проводиться така робота і залучаються наші громадяни, які знаходяться в окупації. От до слова, давайте поговоримо про методи деокупації. От нещодавно в Раді національної безпеки та оборони секретар заявив про те, що на ставці Верховного Головнокомандувача вже обговорювалася ось ця стратегія. Деталі, щоправду, не розкрили. Утім, сказали, що ця стратегія буде однаковою для усіх окупованих регіонів. Тобто, наприклад, деокупація Криму буде йти, ну, наскільки я зрозумів, за тим самим планом, як, наприклад, і деокупація там частини Запорізької області. От, знову ж таки, з огляду на специфіку різних міст, регіонів, чи погоджуєтеся ви з тим, що план має бути один, наприклад, а не в залежності від певних особливостей там регіонів, які нині знаходяться в окупації в російській? Пане Ігорю, зараз і до вас теж повернемося. Безумовно, план повинен бути абсолютно один, тому що, на превеликий жаль, у нас, починаючи з 2014 року, ось ті окуповані території Донецької, Луганської областей, вони живуть дещо за іншим нормативно-правовим законодавством, ніж громади і частини регіонів, які були захоплені Російською Федерацією вже після початку широкомасштабного вторгнення. І ось тут віддати належне, ставка Верховного Головнокомандувача і Офіс Президента якраз власне працює над тим, щоб створити однакові умови функціонування окупованих громад, які знаходяться під окупацією 2014 року, і прирівняти їх до тих громад, які були окуповані після 2022 року, і вибудовувати абсолютно однаковий механізм. Чому? Тому що тут я хочу наголосити на тому, що умовно ті мери, які виїхали з-під окупації в 2015 році, вони знаходяться до сьогоднішнього дня без зарплати, і вони них не торкнулася система змін місцевого самоврядування і адміністративно-територіального устрою. Громади, які після 2022 року, ми з вами бачимо чудові приклади, які абсолютно муніципалітети продовжують функціонувати для того, щоб шукати і міжнародну підтримку, і допомогу, в першу чергу для тих жителів, які були вимушено релоковані з цих захоплених територій. Mm-hmm. І цієї можливості поки що ще позбавлені ось мери тих муніципалітетів, які були захоплені в 2015 році. Плюс, поряд з цим, зараз відбувається адміністративно-територіальна реформа Автономної Республіки Крим, яка є українською, для того, щоб прирівняти абсолютно наше внутрішнє законодавство, яке функціонує на підконтрольній Україні територіях, до ось тих окупованих земель, які поки що, на жаль, ще знаходяться під впливом Російської Федерації. Пане Ігорю, пане Ігорю, ви так само точно маєте щось сказати з приводу того, чи різні регіони
залежності від його особливостей, кожного окремого регіону мають бути деокуповані і реінтегровані однаково чи уніфіковано, чи все ж таки до кожного з них слід підходити по-особливому? Чи говоримо ми лише про воєнний шлях деокупації? Не обов'язково, тільки про воєнний. Далі буде видно, яким чином буде реалізовувати боротьба, безумовно, повинна бути по всій території тимчасово окупованої. Про ті особливості було сказано з юридичної точки зору, їх треба мати. І от в рамках цих розбіжностей опрацьовувати документи, які би дозволяли більш ефективно працювати з громадянами цих територіальних громад, не зважаючи від того, це громади, які були окуповані в 2014 році чи в 2022. Але напрацювання з точки зору воєнної боротьби, про яку ми говорили, вони дуже близькі, хоча безумовно також повинні учитувати, враховувати особливості такої організації, підпільної партизанської роботи, наприклад, в Криму, і там відповідна база і соціальні структури, які в цьому національні особливості громадян, які там знаходяться, присутність колаборантів, присутність представників Російської Федерації, окупантів. Тобто в залежності від цього якби контингенту виникає необхідність мати особливості ведення відповідної боротьби з ними. Хоча перспективи, наприклад, того, що в ході бойових дій будуть вибити воєнні об'єкти на території Криму і будуть складені такі умови, що ворог вимушений буде залишати ці території, і війська Російської Федерації, і всі структури, які вони туди привнесли. Тобто, можливо, є і такий варіант теж розглядається, але для цього треба активно просунутися нашими військами на півдні країни і вийти як на північні чи будь-які окраїни безпосередньо Крима і з цієї території півострова зробити острів, де знаходяться війська, обрізати всі можливості щодо логістичного забезпечення і таким чином дотиснути їх, щоб вони зробили черговий крок доброї волі, значить, з території нашого Криму. Давайте зараз долучимо до нашої розмови з розмови Дмитра Леося, політолога-міжнародника. Вітаємо. Вітаю. Отут насправді, коли ми говоримо про окуповані території, про те, знову ж таки, як намагається легітимізувати свою окупаційну владу на цих територіях Кремль. Нещодавно був єдиний день голосування, проводилися, зокрема, не знаю, такі певні процеси, які вони називають виборами, для того, щоб знову ж таки призначити там своїх гауляйтерів. Понад половина, до слова, кандидатів на цих виборах були громадянами Російської Федерації. Серед представлених партій здебільшого була пропутінська «Єдина Росія» та ЛДПР, і, якщо не помиляюся, там ще якась третя, які, ну, усі три – це такі партії, які активно підтримують війну. І насправді у цьому контексті цікаво, що результати, ну, так званих ось цих виборів не визнали навіть ті країни, навіть які позиціонують себе, ну, не як союзники, а навіть просто там нейтральні якісь країни. Ймовірно, ну, навіть союзники не визнали здебільшого Російської Федерації. І от про це дійсно хотілося б як про феномен, так? Чому, наприклад, союзники по ОДКБ, наприклад, того тієї ж Росії, так? Ті, хто ніби підтримують в геополітичному плані Кремль, все одно не хочуть мати якесь певне там відношення до ось окупації цієї території, легітимізації цих процесів. Як вважаєте, чому, пане Дмитре? Ну, насправді цей процес йде достатньо давно. Да? Ми можемо згадати, як, наприклад, Іран дуже довго казав про те, що він не продає, не продавав Російській Федерації ці шахеди. Тобто навіть для Ірану Російська Федерація надто токсична. Да? Коли є своя політика, намагання якось домовлятися, в тому числі з Заходом, вводити санкції. А що вже тоді казати про інші країни? Тим
більше, що союзництво у рамках ОДКБ, воно, ну, м'яко кажучи, достатньо умовно. І історія з Карабахом і Вірменією, вона якось, ну, точно не додала впевненості в Росії. Да, там суто формально Росія може розказувати про те, що ніхто на Вірменію не нападав, вона ж сама це визнавала, да, тобто і відмовилась від Гобору. Але насправді це достатньо такий серйозний сигнал. І так, Росія залишається головною силою для всіх цих країн. Але так само зрозуміло, що після 24 лютого 2022 року, що і агресія з її боку може бути, да, наприклад, щодо Казахстану. Казахстан це дуже добре усвідомлює. Пане Дмитре, одну буквально секундочку. Ми зараз вас спробуємо перепід'єднати для того, щоб звук був кращим і вас краще чули ми і наші глядачі. Будь ласка, залишайтеся з нами. Зараз наші гостьові редактори це зроблять. Пане Іване, власне, якщо вже заговорили про вибори на окупованих територіях, чи то пак те, що ворог називає виборами, оцей єдиний день голосування, як себе окупант поводив із українцями під час так званої передвиборчої кампанії, вже під час самих виборів, після них, з того, що вам відомо? Ну, розумієте, насправді, як таких виборів навіть не відбувалося. Був просто намальований результат, який заздалегідь всі знали, і це фактично вони для себе робили легітимізацію цього процесу, встановивши якісь кабінки і запрошуючи людей прийти проголосувати. Прослідкувати явку населення, очевидно, що вона була мінімальна. На цьому наголошують ці наші міжнародні союзники, і про це говорять представники самоврядування, які були вимушені покинути свої населені пункти, де їх обирали. Тобто, як таких виборів не відбулося. Просто як стимулювали? Може, змушували? Адміністративний ресурс тощо. Можете про це розказати? Ну, представників, безумовно, всі заклади, які залишалися працювати, ті вчителі, ті працівники комунальної сфери і там умовних держустанов російських, які були на територіях, безумовно, вони строєм, як комуністичні далекі часи, були вимушені маршем. Адмінресурс був задіяний абсолютно повною мірою. В тому числі були задіяні і військовослужбовці РФ, і інших їхніх силових структур, які безпосередньо долучалися не тільки до організації процесу проведення виборів, а й для того, щоб максимально наповнити ці виборчі умовні, да, ми не можемо їх назвати виборчими ділянками, ось ці місця для голосування. Що вони робили? Вони ловили людей на вулиці, ходили по квартирах там зі зброєю, можливо, в руках, під конвоєм їх вели на ці дільниці. Що, приходили зі скриньками? Що було? Багато де ходили по закладах, медичних установах, по зі скриньками, правильно кажете, для того, щоб люди фізично проголосували це на телекамери, щоб вони могли це легітимізувати в першу чергу і показати своїм ось цим союзникам, про які колега розповідав, умовним союзникам. Так, але здебільшого це просто легітимізація їхня внутрішня ось цих процесів виборчих для того, щоб показати для внутрішньої аудиторії Російської Федерації, що вибори відбулися, і так би мовити, приєднані території на їхній стороні. Хоча ми цілком бачимо абсолютну протилежність, що українці проти були проведення цих виборів, абсолютно до них жодним чином не долучалися, максимально чином спробували саботувати ці всі процеси. Але ось воно відбулося, тому і навіть союзники Росії, про що щойно було сказано, не визнають проведення цих псевдо-єдиних виборів серед окупованих територій. Так. Насправді, ми зараз маємо змогу повернути до нашої розмови Дмитра Левуся. Пане Дмитро, ми зрозуміли в цілому вашу точку зору і загалом тільки но ще раз і проговорили. І, думаю, тут кількох думок бути не може. Утім, так, яка мета, скажімо так, от, дійсно проведення зараз так званих виборів на тих територіях, адже ми розуміємо, що в ході певної наступальної операції, так, ми пам'ятаємо, як Херсон, де теж Росія мала бути назавжди, як вони декларували на своїх бікбордах, як силам оборони вдалося героїчно звільнити ці території, хоча той самий Херсон, він з юридичної точки зору, так, він вписаний в Конституцію Російської Федерації як їхня територія, так, ну, бо таку от вони провели певний такий процес. Пане Дмитре, от навіщо це взагалі було потрібно, так? І кому ці результати в першу чергу були потрібні? Це треба було, не знаю, особисто Путіну для того, щоб підтвердити, йому принесли на роздрукованих аркушах, що дивіться, нас тут підтримують. Чи навіщо це треба?
Ну, це однозначно, як на мене, для внутрішньої аудиторії. Тут не тільки особисто Путіну. Насправді у росіян, у них в абсолютній їх переважній більшості, у них уявлення про юриспруденцію, про легітимність, ну, м'яко кажучи, такі достатньо уявні, да? Бо для них головне сама по собі сам ритуал. Да? Тобто, от вони вважають, що в усьому світі приблизно так само, як у них, що немає насправді ніяких виборів, що от головне провести ритуал, головне потім це всіляко продемонструвати, показати, і після цього, вже якщо вписали в документ, що так, та дійсно це от наша російська територія. І це, до речі, дуже помітно по психології цих простих тих росіян, яких ми можемо бачити зараз, коли інтерв'ю з полоненими. І коли дружина когось, коли до неї телефонують, починає говорити: так, а він же ж не був на території України. Донецьк, це ж уже Росія. Да? Тобто, тому це абсолютно от просто для включення для населення Російської Федерації, яке насправді в абсолютній своїй більшості підтримує Путіна, і в такий спосіб воно отримує цю порцію величі. І оці вписання в Конституцію, які насправді ставлять тут під велике питання взагалі тепер уже легітимність самих російських кордонів, да, тут то от воно робиться саме задля цього, як на мене, в першу чергу для цієї внутрішньої аудиторії, для того, щоб продемонструвати легітимність російської влади от за процедурою, за ритуалом, який в тому, як він проводить, теж ні в кого нема насправді, навіть в Росії, бо так треба. І все, і саме для цього. Панове, давайте, власне, поговоримо про те, як деокупація території. Ми розуміємо, що поки план не оприлюднюють, вочевидь, це зроблять найближчим часом, але ми можемо вже говорити про те, які можуть бути етапи і першочергові кроки для того, щоб, ну, не хочеться казати, це м'яка деокупація, бо зрозуміло, що деокупація, вона передбачає собою бойові дії, вона передбачає собою штурм, вона передбачає величезні втрати серед військових і серед цивільного населення, але найбільше хочеться, щоб втрати зазнав ворог. Проте, які етапи можуть бути для того, щоб ця деокупація відбулася максимально травматично для ворога і мінімально з мінімальними втратами для нас. Пане Іване, на вашу думку, як це має відбуватися? Якщо говорити про військові методи, це безумовно підтримка нашими західними партнерами, надання Україні ось далекобійних ракет, які зможуть максимально швидко і ефективно наносити той критичний урон для російських штабів, щоб були дезорганізовані їхні війська внаслідок знешкодження пунктів управління. Плюс в Україні зараз створюється доволі потужна армія дронів, над цим працює багато міністерств, відомств. І ці пташки наші доходять до військ, які теж дають можливість, власне кажучи, працювати ось власне на цих окупованих територіях силами національного руху опору і тими людьми, які знаходяться в окупації, але виконують функції по витримці і забезпечені і поверненню до державного суверенітету, і поверненню до тих ліній кордону, які ми мали на 91-й рік. Якщо говорити конкретно про населені пункти, візьмемо один, наприклад, один, не називаючи його, от якою має бути робота? Військові звільнили. Великими силами за рахунок поту і крові своєї. Яка відбувається потім робота, якою вона має бути з місцевим населенням, зокрема, згідно хронології, і з адміністрацією? Створюється або вже наразі створена військова адміністрація, сільська, селищна чи міська, заїжджає на цю територію представник цієї військової адміністрації, включаються в роботу представники місцевого самоврядування, які були обрані, якщо вони не були задіяні і їх не було помічено у співпраці з агресором, так, з окупантами. Вони включаються, починають аналізувати, що на тій території відбулося, тому що, не розуміючи, який це населений пункт, ми не розуміємо з вами ступінь його і рівень руйнації, і наявність чи відсутність місцевого населення, і доцільність
привезення цього населення моментально. Чому? Тому що величезна кількість земель, в тому числі сільськогосподарських і несільськогосподарських, є замінованими. Потрібно провести комплекс заходів по розмінуванню, для того, щоб жителям, які будуть повертатися в свої рідні домівки, їм було це зробити безпечно, щоб вони не переживали про те, що можуть підірватися на тій чи іншій міні, гранаті чи розтяжці, яку встановили окупанти. Після цього адміністрація проводить вже власне аналіз того, що потрібно, і включаються в нас же економічні механізми по відбудові ключових життєзабезпечуючих елементів населений пункт. Це медицина, це освіта, якщо діти повертаються, це органи управління, це, власне кажучи, система безпеки, і це створення чи відновлення поліцейських відділів чи поліцейських офіцерів громади, які повинні повернутися на цю територію, забезпечувати вже власне безпеку таку внутрішню, не від ворога, а від локально безпосередньо жителями. І потім за запущення економічних важелів, програм урядових, які дають можливість співфінансувати і покривати відсоткові кредити для того, щоб підприємці і бізнес зміг почати працювати на деокупованих територіях. Тому що, на превеликий жаль, там, де немає економіки, будь-які інші механізми не дають змоги людям повернутися додому. Тому робочі місця – це фактично головне після безпеки елемент. Ну, робота з місцевим населенням, ми розуміємо, що має відрізнятися певно в залежності від того, як довго перебував населений пункт під окупацією. От знову ж таки, чи маєте ви особливе уявлення, на які больові, скажімо так, точки найбільше тиснули окупанти, і на що треба звернути увагу в першу чергу місцевим адміністраціям і державі загалом, так, для того, щоб людей інтегрувати, не лише звільнити їх, як звільнені, наприклад, заручники з-під контролю терористів, а щоб повернути, реінтегрувати їх ментально, розумово? Ментально потрібно з ними працювати, і вже на сьогоднішній день якась робота ведеться, але, як на мене, її, на превеликий жаль, її не видно, тому що окупанти відрізають і наше телебачення, і наше радіомовлення від тих окупованих територій. Як ми сьогодні бачили, вже і вишки мобільного зв'язку встановлюють свої для того, щоб навіть можливості і змоги зв'язатися з підконтрольною частиною території України і своїми родичами, людей, які залишились в окупації, не могли цього зробити. Тому потрібно зараз нам, як державі, місцевому самоврядуванню, взагалі суспільству, принаймні, започаткувати дискусію і вивести для себе ті критерії, кого вважати колаборантом чи кого не вважати. Це такий дуже важливий елемент, тому що якщо умовно вчитель фізкультури, якому 75 років, в сільській місцевості, там залишився внаслідок того, що йому не було куди виїхати, і він продовжив працювати з якимись дітьми, які залишились там, виключно в фізкультурі, є він колаборантом чи немає? Вчитель математики, вчитель фізики, тобто таких твердих наук. І, звичайно, що якщо історія, і навіть по російській програмі, коли вони почали працювати і викладати іншу історію для наших з вами дітей, це неприпустимо. А ось біологія, фізика, математика, так, що, чи це колаборація, чи це не колаборація? Це співпраця, чи це все-таки не співпраця? Чому? Тому що, на превеликий жаль, Україна і до великої війни, от сільських територій у нас люди виїжджали. І так це була проблема депопуляції сільських територій. І коли ми повертаємо зараз наші села за допомогою Збройних сил, велика їм шана, повага, і вклоняємося ми їм до землі, хто на цій території повинен приїхати і там відновлювати. Тому ось ці критерії колаборації, критерії відношення місцевих жителів, які залишилися, і як вони глибоко співпрацювали з місцевою окупаційною владою, потрібно проговорювати. Кожен випадок розбирати окремо. Так, ми розуміємо. Пане Дмитре, розуміємо, що настільки точкова тема, що, можливо, вона здається вузькою, насправді викликів буде дуже багато і з подальшою деокупацією, особливо тих територій, які були з 14-го року під чоботом ворога, і тепер нам їх звільняти, нам їх інтегрувати, реінтегрувати. У вас є якісь рецепти, можливо, щодо такої максимально комфортної реінтеграції, повернення тих людей, власне, до України і вкладання в їхні голови, в їхні серця правильних речей? Може, на прикладі якоїсь держави, яка проходила такий шлях? Комфортних насправді не буде. Тим більше щодо тих територій,
території 14-го року були в окупації. І тут, і чи потрібні значно, тут комфортні, чи потрібні тут комфортні м'які механізми? Чи можливо наприклад, якраз силовий такий контроль він є більш ефективним? От про що й мова, да. Ну, якщо знаєте, тут з приводу механізмів, як от просто одразу після деокупації, то я, да, я з паном Іваном повністю згоден, і, але там є ще момент і роботи контррозвідки, і роботи поліції одразу ж на першому етапі з виявлення і колаборантів, і можливої ворожої агентури, яка однозначно залишається на всіх цих територіях. Це один момент роботи. Так, має бути вже визначені військові адміністрації для коли йде процес деокупації, то процес визволення військова адміністрація, вона вже має бути готова, вона має заїжджати, вона знає, куди вона заїжджає, куди вона виходить, вона ці люди вже призначені. І дуже добре, до речі, що в Україні було створено СІМІК, да, військово-цивільні співпрацю військових і цивільних, оцю цей підрозділ у складі Збройних сил України, вони себе дуже добре зарекомендували. Єдине, що зараз виявилася дуже велика війна, і це їхня робота, вона не надто помітна. Але саме на деокупованих територіях вони працюють дуже потужно. І СІМІКи, до речі, є ще й у Національній гвардії. Так от, що стосовно цього процесу, то я гадаю, що так, і повинен бути не тільки діалог, а певні зміни в законодавстві. До речі, тут же є ще одна проблема. А що робити з тими правочинами, так званими, да, які чинилися за під час окупації? Да, там, зрозуміло, да, ми можемо, і це вірно буде, наприклад, всі купівлі-продажі, які не здійснялися, але там народжувалися діти, там укладалися шлюби, і це такі... Ви маєте уявлення взагалі, уявлення якогось, ви, ну, це просто надзвичайна титанічна робота, і я розумію, що так, з такими, звичайно. Ну, але з такими проблемами, певно, вже стикалися люди там в інших країнах, так, і, можливо, є якісь напрацьовані механізми. Насправді подібних напрацьованих механізмів останнім часом немає. Да? Бо все те, що відбував, от подібний останній такий конфлікт, тим більше в Європі, це була Друга світова війна. І доробок, м'яко кажучи, суперечливий. Тому Україні тут зараз доведеться проходити це все ж таки своїм шляхом, як на мене, бо всі інші доробки, які були, вони достатньо умовні. Наприклад, багато у нас говорять про хорватський досвід, але хорватський досвід, він теж, ну, наприклад, якщо з-під Кніна серби взагалі просто пішли, то в Славонії залишилися і нібито інтегровані, але це геть інший досвід. Да? То там був етнічний конфлікт, а тут окупація іншою країною. І знову ж таки, там теж є певні нюанси, і цей, до речі, досвід його певним чином можна враховувати. Але ми відновлюємо свій суверенітет, а не встановлюємо якийсь зв'язок з якоюсь громадою. І тому, наприклад, як на мене, однозначно можна говорити про те, і варто говорити про те, що будуть певні правові обмеження, наприклад, щодо виборів на територіях, принаймні, які були 2014 року під окупацією. Тобто там не може бути існувати той самий правовий режим, який існує на всій території України. Це достатньо показовий момент. Другий момент. Щодо інформаційної роботи, так, я гадаю, що це дійсно дуже актуальна тема, от пан Іван про неї вже сказав, працюють школи, от просто зараз, да, було 1 вересня, і ми бачили багато, достатньо багато кадрів, і от щодо оцінки колаборантів, приводу вчительського корпусу, так, я згоден, що однозначно перед колаборацією мають потрапляти вчителі, які суспільні науки викладають, а також є завучами та виконує обов'язки завучів та директорів під час окупації. Да? Тобто тут не може бути якихось інших різночитань.
І так само, як і керівники певних закладів, які нібито і забезпечують життєдіяльність міст, сіл, але це теж достатньо жорстко має бути. Тому і щодо от інформаційної роботи, як це не дивно, наприклад, в першими, ну, це можливо навіть десь і повернення до друкованих газет на деокупованих територіях. Бо і до того ж на системній основі, бо взагалі люди відірвані від українського будь-якого впливу інформаційного тривалий час, не буде певний час ніякого, ну, взагалі ніякої інформації, тому це те, що потрібно, те, до чого вже готуватися наразі. Так само, як і от я думаю, що дійсно в плані встановлення ще і справедливості. Бо, наприклад, на деокупованих територіях Херсонської області є те, от чим я, наприклад, стикався тут, ну, зрозуміло, там, але це в розказах, да, це, але говорять про те, що як же ж так, як так сталося, чому колаборанти не покарані. І на більшості територій це буде ще більшою проблемою. Бо якщо буде отак відбуватися, як з цією Нелією Штепою після 2014 року, то ми можемо, да, то ми можемо побачити потім і самосуди, і суди, і зникнення щодо держави. От, в принципі, наразі зараз в Лимані судові процеси йдуть над тими колаборантами, які в тому числі очолювали і комунальні підприємства. І це вірно, і це інакше це не спрацює, бо занадто велика кров уже стоїть, да, і між Україною і Росією. Насправді велика так робота. Дякуємо, пане Дмитре. Велика робота, і насправді говорити про це навіть зараз, ще до деокупації навіть частини України, це теж важливо для того, щоб мати певну візію, певний план. Дякуємо, що допомагали розбиратися. Дмитро Левось, політолог-міжнародник, долучався до нашого ефіру. Пане Іване, власне, якщо заговорили про комунікацію, то якою може бути ця комунікація? Про що може друкуватися, зокрема, на шпальтах цієї газети, про яку пан Дмитро говорив, що ми маємо говорити? Як держава має співпрацювати інформаційно, в тому числі, з людьми на деокупованих територіях, на тих територіях, які будуть звільнені? Дякую за питання. Я, з вашого дозволу, повернусь, бо є такий дуже цікавий міжнародний досвід, який ми не проговорили. Давайте. Та, справді цікаво. Тим більше він синхронізований з внутрішнім законодавством Європейського Союзу. Одна з країн ЄС, яка була членом Радянського Союзу, Латвія, вона впровадила паспорти, називається паспорт негромадянина. В цілому там майже все, якщо не помиляюся. І ось цей аналог, абсолютно, він не ущемлений ніде. Окрім, не може обиратися і бути обраним, і не має права голосувати на загальнонаціональних виборах. Там є якісь питання з приводу місцевих виборів. Тому очевидно, що цей механізм для нас буде найпростіший, тому що, він синхронізований законодавством Європейського Союзу. Ніхто нас не казатиме з європейської нашої спільноти, що ви робите неправильно. Ми можемо доволі швидким чином ось запустити механізм і видавати паспорти негромадянина, не позбавляючи їх соціальних стандартів, пенсій, заробітних плат і все інше. Але забороняючи їм на якийсь період часу балотуватися і голосувати. Чому? Для того, щоб були проведені повністю всі перевірки і, знову ж таки, здан екзамен на історію України, української мови і так далі, і інші параметри, які визначить українське суспільство, яке протистояло повноцінно з ворогом. Що стосується друкованих ЗМІ і інших, звичайно, ми повинні доносити ті тези тих процесів позитивних, які щоденно відбуваються на території України. Про той європейський шлях, які ми робимо, про те, що величезна, переважна країна, переважна частина всіх країн світу підтримує Україну в цих прагненнях. Про те, що відбувається боротьба, екзистенціональна війна з Російською Федерацією, війна за виживання не тільки України, а кожного українця. Так. Тому що ми бачимо по тих вбивствах і тих речах, які вони, росіяни, проводили на захоплених собою територій, коли вщент знищували все патріотично налаштоване населення. Байдуже від того, чи це чоловіки, чи це жінки. Коли вони не соромляться навіть вбивати щоденно дітей.
за останній місяць, ось за вересень, рекордна кількість шахедів була випущена по території України. І ці речі потрібно пояснювати і потрібно доносити до людей, які знаходяться на окупованих територіях. Але що ми нині можемо зробити? А я хотів сказати, що частково, звичайно, це ж доноситься, тому що існує рух опору, роздаються листівки. Єдине, що, знаєте, ми колись з колегами з військовими проговорювали, можна було і великі кулькові шарики ці запускати, в них тримати ці матеріали, і просто над якимось населеним пунктом вони б лопались, і ці листівки падали б на землю, коли люди могли б більш просто їх почитати і подивитися. Тому що, наголошу на тому, це дійсно велика проблема, коли окупант закриває доступ до мережі інтернет, коли окупант не дає можливості переглядати українські телеканали, слухати українське радіо і так далі. І йде далі, встановлює сотові мережі свої, через які навіть немає технічної можливості подзвонити до своїх родичів, тим людям, так, які знаходяться на території України. Міський голова Мелітополя, до слова, буквально нещодавно розповідав, що окупанти навіть блокують роботу VPN-ів для того, щоб українці не могли отримати доступ до тих чи інших ресурсів з офіційною інформацією з України. Насправді так, говорити про це і мати певний план маємо вже, якщо, знову ж таки, ви якимось чином зараз нас бачите і знаходитеся на окупованій частині, пам'ятайте, тримайтеся подалі від військових об'єктів в першу чергу і намагайтеся не співпрацювати з окупантами. Дякую. Тримайте в серці віру, так, що Україна переможе, Україна поверне собі кожен клаптик і ваші серця. І в першу чергу, так, завдяки силам оборони, яким ми принагідно дякуємо за те, що маємо змогу зараз проводити цей ефір. Іван Фурсенко, радник Асоціації міст України. Дякуємо, що завітали до нас сьогодні. Дякую, що допомагали розбиратися. Ми будемо рухатися далі. От, зокрема, сьогодні опосередковано торкалася тема вже нових геополітичних союзів між Росією та іншими гравцями, скажімо так, загалом, здебільшого серед країн, які або мають вже обкладені санкціями, або мають диктаторські режими. Ось от такі компанії нині дедалі сильніше опиняється Росія. І, зокрема, от про співпрацю в контексті Ближнього Сходу, в контексті спільного виробництва зброї, з тим, що саме нас може очікувати в контексті нових постачань озброєння для Росії від її союзників, говоримо далі. Отже, угода диктаторів Іран та Росія домовляються про нові ракети великої дальності та дрони для терору українських міст. Про це попереджають в Американському інституті вивчення війни. Там зазначають, що 18 жовтня спливає дія резолюції ООН щодо ембарго на експорт озброєння для Ірану. І цілком вірогідно, що Москва і Тегеран укладуть легальні контракти. Не випадково, кажуть аналітики, що міністр оборони Росії Шойгу в середині вересня літав до країни і оглядав там арсенали. І, ймовірно, Іран за таку співпрацю зажидає від Москви чутливі технології. Наприклад, Су-35, системи протиповітряної оборони С-400 і навіть затрофеєну в Україні західну зброю для копіювання. Зокрема, Сполучені Штати занепокоєні тим, що Іран може виготовити ядерну зброю. У щорічній доповіді Пентагона йдеться, що країна має для цього достатній потенціал. І щоб виготовити зброю масового ураження, Ірану потрібно менше 2 тижнів. Мухаммад Фараджала, головний редактор видання «Україна по-арабськи», долучається до нашого ефіру. Пане Мухаммад, вітаємо вас. Доброго дня. Ми можемо ставити питання українською, ви відповідати російською, якщо вам буде зручніше. Добре. Супер. Отже, ми бачили повідомлення і від ізраїльської спецслужби Масад, і від наших партнерів зі Сполучених Штатів, що Іран вже наблизився до моменту, коли може заволодіти ядерною зброєю. І, зокрема, не без участі Росії. Без участі Росії, так. І зробити це, причому, надзвичайно швидко, впродовж буквально 2 тижнів. От чи відповідає дійсності ця інформація? Так, і чи може за рахунок цього розгорітися на Близькому Сході? Так, що ми можемо побачити, якщо за допомогою Росії Іран таки отримає ось цю смертельну зброю? Ви знаєте, той, хто наблюдає цей тему, наблюдає дуже странну парадигму. З одної сторони, дійсно, країни Запада цим вони дуже сильно обеспокоєні, і це зрозуміло. С другой стороны, и Израиль, и США. С другой стороны, почему-то мы не наблюдаем решучесть. Почему-то мы не наблюдаем политическая воля с этим покончить. Почему-то мы не наблюдаем такую-то
конкретный действительно альянс, который тогда и НАТО, и Запад собирали, когда демонтировали режим Саддама Хусейна, который мы об этом знаем. И сегодняшним понимаем, что режим Саддама Хусейна оказывается менее опасен, чем режим Айатоллы. Поэтому да, то, что именно Иран видно, и тегеранский режим стремительно идет до своей конкретной цели. И то, что постоянно наращивает свой ядерный потенциал, это доказывает то, что Иран изначально не стремился до мирного атома. Именно в конечном пути Иран хочет получить свой ядерное оружие незаконное и становится второй Северной Кореей, но на Ближнем Востоке. В прошлый раз спецслужбам Моссада Израиль смогли это оттерминовать, когда ликвидировали один из авторов этой ядерной программы в самом Тегеране. Позже по другим программам были атакованы объекты. Однако Иран все равно продолжает. И сегодняшний день разгорания войны в Украине, и сегодняшний день российское вторжение в Украине открыло для Ирана новое окно возможностей. До этого Россия не сильно помогала Ирану в этом направлении, Иран сам. А сейчас уже другое, уже наблюдаем, что есть государство-террорист, это Россия, хочет вообще переформатировать мировой порядок и готова делиться чем угодно с любым государством, который будет на ее стороне, и об этом заявил Лукашенко. И с другой стороны наблюдаем не совсем решительная позиция Запада. И поэтому да, Иран приближается. Эти недели или месяцы, но действительно мы наблюдаем очень серьезные сигналы. И сигналы такие впервые, кроме Моссада, впервые мы слышим от Саудовской Аравии. Впервые об этом заговорил голосно, открыто, без намеков. Кронпринц Саудовской Аравии Мухаммад бин Салман в последнем его интервью Fox News, когда заявил, что Иран идет к этой цели, и если Иран заполучит это ядерное оружие, тогда Саудовская Аравия почти, он так не говорил, но образно, что Саудовская Аравия никого не спрашивает, не будет идти в МАГАТЭ, никуда не будет обращаться, Саудовская Аравия сразу начинает именно запускать свою программу, чтобы получить именно ядерный арсенал, именно сдерживание. И сегодняшний день мы наблюдаем такой очень странный подход, в котором Россия всячески пытается, чтобы разгорелся новый очаг, кризис, новой войны в другом месте, на Ближнем Востоке. И любая война сегодняшняя, любая война, где бы ни появилась, это в пользу России. Потому что Россия делает ставку на усталость Запада, на отвлечение внимание мирового сообщества. И теперь представьте на секунду, какая-то война где-то там в мире происходит, на котором может быть будет вопрос, причина оружия массового уничтожения, тогда это очень сильно отвлечет внимание от российской агрессии в Украине, и тогда, конечно, это ослабит нас. Оце дуже важливо, насправді, так, пане Мухаммаде. Ну, а в цілому, ми бачимо ось ці нові союзи, так, ми бачимо посилення, поглиблення відносин між Росією та тоталітарними режимами, зокрема, на Сході, на Ближньому Сході, і от... Скажімо так, що може отримати Росія від них такого, що може завдати, скажімо, серйозних проблем нам у ході війни, яку Росія розв'язала? Тобто ми пам'ятаємо, іранські дрони насправді були однією з головних взагалі рушійних сил у знищенні української енергетичної інфраструктури. Тепер же там ці дрони з'явилися вже модифіковані, і Росія їх навчилася виробляти сама. Що ми можемо побачити ще з такого, з такої зброї чи методів, які можуть запозичити росіяни для того, щоб вести проти нас війну? Обмін між Іраном і Росією не рівний. Якщо б не була війна, Ірану прийшлось пропонувати гораздо більше, щоб отримати менше. А зараз якраз наоборот. За те, що Росія іменно, скажем так, заткнула себе в этой войне и заставила себя в очень неудобное положение, Россия дает гораздо больше, чем получает. В то время, когда Иран, Россия получает иранские дроны, Шахед-136-131, в обмен Россия именно выплатила наличный кэш, именно твердая валюта. Россия отправила с Ираном технологию
серйозній радарній системі. Росія відправила іменно ділила частину ядерної технології і другі. І сьогоднішній день це в арсеналі Ірану те, що ми слухаємо, важлива інформація, але об этом ми знаємо від самого Ірана. Є річ йде про балістичні ракети або інші дрони, які більш тяжелі. Но опять же, здесь два важных момента. Иран прекрасно понимает, что после того, как передал эти дроны, рассчитывал, что ему это обойдется с рук, а уже Иран соучастник в этой войне, Иран так не хотел. Сейчас понимает прекрасно Иран, если Россия передает эти ракеты, тогда ответ может быть более суровым со стороны Украины, со стороны США и Запада. Это первое. Второе. Мы не знаем настолько на самом деле, имеет ли Иран такое именно мощность. То есть все вопросы по ракетам, которые мы видим, это именно Иран сообщила. Иран об этом публиковала. Может, они есть, а может и нет. Может, то, что ракеты, которые говорят Фатах, и гиперзвуковой, может, есть и может нет. То есть нигде их не применяли. И противостояние в Ближнем Востоке уже более чем 10 лет. И когда Иран атаковала такие места рождения нефти по Саудовской Аравии, Арамику, использовала дроны. Ракеты в нигде не использовала. Поэтому мы не знаем. И второй момент. Если Иран тоже имеет, прекрасно понимает, любое разгорание войны на Ближнем Востоке между Ираном, Саудовской Аравией и Израилем, эти боеприпасы, эти ракеты будут крайне необходимы Ирану. Потому что Иран придется защищаться. Иран прекрасно понимает, отдавая такие, то, чего может защититься, он лишает себе именно своего щита. Поэтому здесь нужно воспринимать это с двух сторон. И что это шантаж, что это Иран поднимает ставку таким образом, чтобы снова с ним поговорили и попали в ловушку переговоры по легализации его нелегальной программы. И с другой стороны, да, разведка должна подтвердить, это есть или нет. Но самый главный момент, то, что я говорил вначале, чтобы этого не случилось, уже Западу понятно. Если тогда уже Саддам Хусейн это нанес агрессию по соседнему государству Кувейт, то Иран уже носит удары по европейскому государству. То есть Иран уже угроза не для Востока, а для Европы. И чем больше будет решительным Запад по отношению к Ирану, тогда действительно мы можем наблюдать эту реакцию. Иран следит за реакцией Запада, не за словами, а за реакцией. Чтобы это не случилось, должно бути конкретні дії. Пане Мухаммаде, можна я вас за конкретне озброєння запитаю? Буквально 22 вересня на параді військовому в Тегерані Іран продемонстрував, зараз його називають найдалекобійнішим безпілотником у світі. Мова йде про Махаджер-10. Він, якщо не помиляюся, має дальність польоту 2000 кілометрів, принаймні її озвучують, і може перебувати в повітрі до однієї доби, до 24 годин. І експерти припускають, що незабаром цей безпілотник Іран може почати постачати Росії, і ці безпілотники полетять вже в бік України. Чи може це статися найближчим часом, і що натомість попросить додатково Іран від Росії? Бо знаємо, що, наприклад, Росія володіє певною кількістю, наприклад, американської зброї, західної зброї, та, яка була надана Україні для перемоги. І частину цього озброєння, хай в невеликій кількості, але змогли отримати як трофеї російські солдати. І чи не забажає Іран, наприклад, отримати ці технології натомість? Так, уже случилось. Когда Иран передал эти дроны, на самом деле Иран копирует чужие технологии. То есть именно даже иранские дроны – это копия, изначально копия западного дрона, в котором они более их начали модифицировать. И естественно, когда Патрушев первый раз прилетел, позже Шойгу, они приехали с собой, скажем так, чемоданчик подарунков, в котором именно были такие, как Джавлин, как Стингер и другие, которые передали Иран для того, чтобы действительно их изучать и попытаться их копировать. Это уже происходит. Что касается именно дрон Мухаджер-10, это не дрон камикадзе, он существует, и уже Россия получила в первые
первый момент, когда ударили по Украине, и таких именно Украина смогла их приземлить в Одессе. Мы их увидели на именно воде Черное море у нас в Одессе. Но оказалось, в бою они не очень эффективные. Оказалось, почему-то именно более приемлемым или более желательным для российских сбройней именно стали камикадзе, а не мухаджир здесь. Они существуют, они действительно дальние, но они больше идут как в атаку, как в разведку. Иран может передать, я думаю, да, это сможет передать в обмен. Может получиться просить гораздо больше. Снова наличными, снова ядерные технологии и, естественно, образцы американские вооружения, которые Иран захочет копировать. Пане Мухаммаде, хотілося б трошки обговорити, що зараз відбувається ще на африканському континенті. От ми про зброю заговорили, знаємо, як українські військовослужбовці вміло використовують, зокрема, дрони вже і українського виробництва. От нещодавно з'явилися кадри у західних медіа, де от якраз дронами в українському стилі, як пишуть західні журналісти, були атаковані найманці ПВК «Вагнер» на території Африки, а також їхні посіпаки там. От наскільки ви взагалі можете повірити в те, що українська розвідка, яка, до слова, не підтвердила і не спростувала свою причетність, наскільки може дійсно Україна атакувати на території Африки і знаходити тих воєнних злочинців, які воювали проти сил оборони, зокрема в Бахмуті, з ряду ПВК «Вагнер»? Я вірю, що це наші. Я вірю, спецоперації – це ГУР. Я в цьому дуже вірю. И именно эти дроны FPV, в котором дроны, квадрокоптеры даже, квадрокоптеры камикадзе, стоимостью от 500-600 долларов, в котором именно суданская рядовая армия запросила, был первый уровень сотрудничества между законной властью Судан против ПВК «Вагнер». Я думаю, это за этим сидел весь арабский мир, и это был первый успешный выход Украины на африканском континенте, который имел конкретный сигнал, что Украина не будет больше тут защищаться, а будет именно преследовать Вагнер уже в Африке. И был избран Судан. Почему? Потому что за 5 лет именно Вагнер Судана передали Путину 188 тонн золота. То есть никаких санкций по такому золоту не сработает. И таким образом мы получили, двигаемся к первому действительно своему союзнику. Такие операции, если будет больше, тогда эти страны, которые, когда им предлагали быть на стороне России, они наблюдали, что та сторона Украина им ничем не является загрозой. А теперь они задумают, захотят ли они заниматься по России. Многие теперь после этого захотят быть на стороне. Если эти технологии, тем более эта технология впервые использована, и я думаю, она будет востребована. Будемо за цим спостерігати. Дякую, пане Мухаммаде. Насправді хотілося б значно більше часу проділити наші розмови. Сподіваюсь, наступним разом. Мухаммад Фараджалах, головний редактор видання «Україна по-арабськи», сьогодні до нас долучався. Говорили про ті процеси, в яких, до слова, навіть опосередковано бере участь Україна, які ніби здаються так далеко, але врешті впливають на наше життя доволі серйозно. Ну а на сьогодні будемо ставити три крапки. Останні три години із вами були Олексій Гомун, Катерина Деркач. Дякуємо за те, що ви були з нами. Принагідно дякуємо ще раз силам оборони за те, що у нас є можливість прокидатися зранку, пити каву, йти вести цей ефір і бути з вами, і бути почутими. Дякуємо надзвичайно. Побачимось. Дякуємо вам, глядачі. Побачимось.